Добрий день всім в залі судових засідань Київського районного суду міста Харкова. Сьогодні у нас 20 жовтня 2017 року оголошується відкритим судове засідання з розгляду клопотання слідчого відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту СУ ГУНП в Харківській області Волкова про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Згідно наданого клопотання, всі мене чути, достатньо голосно говорю. Значить, згідно наданого клопотання особі, відносно якої ініційовано це клопотання стороною обвинувачення, вручено о 10 годині 55 хвилин 20 жовтня 2017 року. Відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, таке клопотання може розглядатися не раніше, ніж через 3 години після вручення того клопотання. Тому суд призначив це клопотання на 14 годину. Зараз у нас скільки? 14.05. 3 години пройшло. Судове засідання оголошено відкритим. Будь ласка, секретар, доложіть явку, повідомте про повну фіксацію процесу за ініціативою суду. У нас є в залі судові розпорядники, досудові розпорядники і спеціалісти. Хочу повідомити суд, що в залі присутня медична бригада медиків для можливої надання медичної допомоги підозрюваному, так як в ході слідства неодноразово викликалась бригада по ініціативі підозрюваної. Її стан... Сідайте, будь ласка, ми зараз з'ясуємо всіх повноважень, а потім перейдемо до інших всіх процесуальних питань. Значить, будь ласка, я дуже попрошу, щоб суд міг бачити підозрюваного. Підозрювана, ви мене чуєте? Секретар суду Гончаров здійснив автоматичний розподіл о 16 години 02 хвилини. Визначено у даному кримінальному провадженні слідчий суддя Муратова Світлана Олександрівна. Ви маєте право давати пояснення з приводу заявленого клопотання, з приводу затримання, з приводу повідомленої вам підозри. Ви маєте право відмовитися давати пояснення. Зрозуміло? Зрозуміло. Сторона захисту, позиція узгоджена. Узгоджена. Ви маєте право заявляти клопотання. Ви маєте право обговорювати клопотання інших учасників процесу, оскаржувати ухвали суду. Всі інші права визначені у пам'ятці. Мова судочинства державна. Судочинство здійснюється державною мовою. Документи складаються державною мовою. Ви маєте право користуватися послугами перекладача, давати пояснення рідною мовою. Якою вам краще мова спілкуватися? Вам перекладач не потрібен? Ні. Суд оголошує розгляд клопотання по суті розпочатим. Сторона обвинувачення оголошує свою позицію. Будь ласка, у нас два прокурори. Хто буде викладати позицію? Ваша честь, позицію буду викладати. Якщо можливо, вибачте, голосно, мікрофони працюють, щоб всі чули, будь ласка. Поближче, щоб мікрофон до себе. Дякую. Будь ласка, прокурор Блохін. Шановний суд, присутні, слідчому судді Київського району надійшло клопотання органу досудового розслідування, погоджене із процесуальним керівником про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Зайцевій Олені Олегівні, яка, як встановлено досудовим розслідуванням, 18 жовтня 2017 року, приблизно о 20.43, керуючи технічно-справним автомобілем Lexus RX350, реєстраційний номер АХ0032ЄС, рухалась по вулиці Сумській з боку площі Конституції у напрямку перехрестя вулиць Сумської та провулка Мечникова у місті Харкові. Під час руху, порушуючи вимоги пунктів 8.7.3 ЄГЕ, 8.10, 12.3, 12.4 правил дорожнього руху, згідно з якими пункт 8.7.3 є. Сигнали світофора мають слідуючі значення. Червоний сигнал, в тому числі миготливий або два червоних сигнали, забороняють рух. Пункт 8.7.3 Г. Жовтий забороняє рух та попереджає про майбутню зміну сигналу.
Пункт 8.10. При подачі світлофором або регулювальником сигналу, що забороняє рух, водії повинні зупинитися перед дорожньою розміткою 1.12 стоп-лінія, дорожнім знаком 5.62 місце зупинки. Якщо їх немає, не ближче 10 метрів до найближчої рейки перед залізничним переїздом, перед світофором, пішохідним переходом, а якщо і вони відсутні, та у всіх інших випадках перед проїжджою частиною, не створюючи перешкод для руху пішоходів. Пункт 12.3. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Пункт 12.4. В населених пунктах рух транспортних засобів дозволяється зі швидкістю не більше 60 км на годину. Водій Зайцева на перехресті вулиць Сумської з провулком Мечникова у місті Харкові, рухаючись зі швидкістю не менше 80 км за годину, діючи необережно, проявила злочинну самовпевненість, не вжила своєчасних заходів для зменшення швидкості руху транспортного засобу, аж до його зупинки, при включенні для неї жовтого, а потім червоного забороняючих сигналів світлофору. Виїхала на перехрестя, внаслідок чого сталося зіткнення з автомобілем Volkswagen Touareg реєстраційний номер АХ7970ЄМ під керуванням Дронова, який рухався з боку вулиць Риморської у напрямку вулиць Пушкінської міста Харків. Після чого автомобіль Lexus RX350 виїхав на тротуар, де стався наїзд на пішоходів. Внаслідок дорожньо-транспортної події на місці загинуло 5 осіб. Крім того, під час дорожньо-транспортної події травмовано ще 6 пішоходів, а саме неудача на Юрія Юрійовича, який доставлений до лікарні з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозгової травми, забою головного мозку, садин голови, забою грудної клітини, тупою травми живота та закритого перелому нижньої третини лівої голені. Берченко Оксану Ігорівну, 90-го року народження, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозгової травми, забою головного мозку, забійної рани лобної області, забою грудної клітини, закритого перелому 4-8 ребер зліва, тупої травми живота. Комар Ганну Миколаївну, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозгової травми, струсу головного мозку, закритого перелому ребер праворуч. Нестеренко Оксану Васильівну, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозгової травми, струсу головного мозку, забійної рани потиличної області, закритої травми лівого колінного суглобу, садин обличчя та лівого суглобу. Берченко Діану Ігорівну, тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозгової травми, струску головного мозку, забійної рани потиличної області, забійної рани колінної області, перелому лівого ліктя. Власенко Жанна Олександрівна. З тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозгової травми, яких доставлено до Харківської міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги імені професора Мещанінова та обласної клінічної лікарні міста Харкова. Таким чином Зайцева підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб. Зайцева Олена Олегівна, 15 серпня 97-го року народження, уродженка міста Харкова, українка, громадянка України, несудима, студентка Харківського національного університету імені Каразіна, зареєстрована за адресою міста Харків, проспект Людвіга Свободи, 36, квартира 56, фактично мешкає за адресою міста Харків, вулиця Дерев'янка, 6, квартира 67. Наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Зайцевою кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, підтверджується зібраними під час досудового розслідування матеріалами, як окремо, так і усіма у сукупності, а саме протоколом огляду місця дорожньо-транспортної події та схемою до нього від 18 жовтня 2017 року, протоколом допиту свідків Потеліна та Дронова, протоколом огляду відеозапису від 18 жовтня 2017 року, а також ним як речовим доказом цим відеозаписом. Скоєння Зайцевою тяжкого злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило тяжкі наслідки, а саме загибель 5 осіб, дає достатні підстави вважати, що Зайцева при застосуванні більш м'якого заходу, ніж тримання під вартою, в подальшому може переховуватися від органів досудового розслідування або суду, незаконно впливати на потерпілих свідків, експерта, спеціаліста у цьому ж кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, а також вчинити інше кримінальне правопорушення, що свідчить про ризики, передбачені пунктами 1, 3, 4 та 5 частини 1 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу України. В обґрунтування ризиків, на які посилається сторона обвинувачення, хочу додати, що
що стосується пункту 1 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Даний ризик обґрунтовується тяжкістю кримінального правопорушення, покаранням у разі доведеності вини, яке передбачено санкцією цієї статті у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, наслідками у вигляді смертей та травмування людей, суспільним резонансом, який ця подія спричинила не тільки у нашому місті та державі, а поза її межами. Я впевнений, що викладене спонукатиме підозрюваного до дій, пов'язаних з переховуванням від органу досудового розслідування або суду. Ризик, передбачений пунктом 3 частини 1 статті 177, обґрунтовується наступним. Якщо підозрювано буде перебувати під іншим запобіжним заходом, ніж тримання під вартою, остання буде має можливість намагатись впливати на свідчення потерпілих або свідків у кримінальному провадженні. Окрім цього, у автомобілі Lexus під час дорожньо-транспортної події перебувала Ковальова, яка відмовилась від дачі свідчень, керуючись своїм конституційним правом. Вона є знайомою підозрюваною, тобто підозрювана буде мати прямий вплив на ті свідчення, які, можливо, буде давати Ковальова під час подальшого досудового розслідування. Ризик, передбачений пунктом 4 частини 1 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу України, тобто перешкоджання кримінальному провадженню іншим чином, я обґрунтовую наступним. Після оформлення дорожньо-транспортної події підозрювана Зайцева була оглянута лікарями. Під час огляду намагалась вжити заходи щодо госпіталізації до лікарні у зв'язку з відсутністю даних щодо необхідності такої госпіталізації лікарями, останній було відмовлено у цьому. Ризик, передбачений пунктом 5 частини 1 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу України, полягає в тому, що відповідно про даних особу Зайцевої встановлено, що остання неодноразово притягувалась до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху і позитивних висновків для себе не зробила. Орган досудового розслідування повторно хоче звернути увагу, шановний суд, на той факт, що протягом 16-17 років Зайцева 6 разів притягувалась до адміністративної відповідальності за статтею 122 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення за фактом порушення правил дорожнього руху, що потягло за собою сплату штрафів. Незважаючи на систематичне порушення правил дорожнього руху водієм Зайцевою, остання на шлях виправлення не встала. Та скоєне нею призвело до трагічної загибелі 5 осіб, а також травмування ще 6 осіб, з яких 3 на даний час перебувають у край важкому стані. У зв'язку з викладеним прошу задовольнити клопотання та застосувати до підозрюваної Зайцевої Олени Олегівни 15.08.17 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Визначити місце тримання підозрюваної Зайцевої Олени Олегівни на час застосування запобіжного заходу слідчий ізолятор управління Державного департаменту України з питань виконання покарань в Харківській області, розташований за адресою міста Харків, вулиця Полтавський шлях 99. У зв'язку з загибелі людей сторона обвинувачення просить суд не визначати розмір застави підозрюваній Зайцевій Олені Олегівні 97-го року народження та обрати її міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Дякую за увагу. Будь ласка, прокурор Омельченко, ви клопотання це погодили, ви його підтримуєте? Так, шановний суд, я повністю підтримую дане клопотання. Вважаю, що в даному випадку, при даних обставинах, можливо обрати тільки одну міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Дякую. Що вважаєте доповнити? Ні, додати не буде. Будь ласка, слідчий Волков, ви ініціювали це клопотання, будь ласка. Я ініціював, та повністю підтримую і хочу доповнити, що в даній дорожній ситуації водій Зайцева діяла дуже необережно тим, що вона при виникненні для неї небезпеки у вигляді, по її показанням підкреслює, що їй створив небезпеку автомобіль Volkswagen Touareg, який частково виїхав на перехрестя. Вона бачила і в тому місці, при огляді місця події, встановлено, що видимість не обмежена і достатня для прийняття заходів. Вона повинна була в даній ситуації з урахуванням зміни сигналів світлофору прийняти заходи, які у вигляді гальмування, на що вона на це, мабуть, сказується те, що вона має невеликий досвід
водія, тому вона посигналила, а потім прийняла рішення маневрувати вправо, ну, що в даній ситуації, що в даному випадку було неефективним і тому привело до такої трагедії. Про те свідчить на протязі 2 років за неї числяться 6 випадків порушення правил дорожнього руху зі штрафами за різні проступки. Я вважаю, що вона також вона має закордонний паспорт і може переховуватись від слідства, понимаючи всю трагедію. Тому я вважаю, що необхідно обрати захід у вигляді тримання під вартою. Дякую. Встановлюється особа підозрюваною. Будь ласка, підозрюваною. Підходимо. Я вважаю, засоби масової інформації. Якщо можливо, всі присутні, давайте дотримуватися тиші, оскільки людей багато. Будь ласка, назвіть собі, як можете, голосно, прізвище, ім'я, побачення. Зайцева Олена Олейдин. Число, місяць, рік народження. 15.08.1997 року. Де ви навчаєтесь? Скільки вам повних років? 20 повних років. Навчаюся у Харківському національному університеті імені Карадіна. Курс який? Третій. Третій курс. Форма навчання яка? Денна? Денна. Денна. Де ви проживаєте? Вулиця Дерев'янка, 6, квартира 67. Я прошу, не дивіться, будь ласка. Де ви зареєструєте? Проспект Людвіга Свободи, 36, квартира 56. Можете розказати судові, що це за 2 різні адреси? Ви проживаєте не за місцем реєстрації? Ні. Розкажіть, будь ласка, що це за 2 різні адреси? Я прописана у квартирі, де я народилася, а зараз живу з батьками. Ви інвалідом не визнані? Ні. Раніше судимі? Ні. До кримінальної відповідальності не притягувалися? Ні. Прокурор зазначив у клопотанні про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Так це чи не так? Не бажаєте надавати відповідь? Яка ваша позиція з цього приводу? Так, не були штрафи. Були штрафи? Були. Скільки разів можете сказати? Я не пам'ятаю точно скільки, але декілька разів були за у більшій ступені за неправильне паркування. Будь ласка, ви на обліках у нарколога або психіатра не перебуваєте? Ні. Ні. Будь ласка, конкретним даним. Скажіть, будь ласка, якщо у вас були, якщо є хронічні захворювання, якщо були суттєві травми у минулому, повідомте суд, будь ласка, про дані обставини. Так, у мене була травма, а після ДТП у мене ушиб по головному мозку. Коли це було, повідомте? У 2007 році. Ушиб головного мозку і не пам'ятаю повну назву кровотеча, якась внутрішня. Кровотеча із голови була? Ні, особиста кровотеча, я не пам'ятаю. Я стою у невропатолога на обліку.
на обліку стоїте у спеціалістів в зв'язку з травмою тією? Так, тому що вона мене бентежить постійно. Я дуже страждаю головними болями. Як часто ви проходите обстеження в зв'язку з даною травмою? Раз в півроку. Один раз на півроку кожен рік ви проходите обстеження. Лікування отримуєте в зв'язку з даним захворюванням? У мене більше не буде. Сторона обвинувачення запитання. Ви зазначили, що ви перебуваєте на обліку та періодично проходите лікування. На даний час, тобто на момент вчинення скоєння ДТП, ви проходили будь-яке лікування? Ні. Чи вживали ви якісь ліки, пов'язані з цим лікуванням? Може, ви саме лікування робите, які могли сприяти погіршенню вашого зору, або руху, або координації на дорозі? Ні. Дякую, ваша честь. Запитання можна? У Зайцевої встановлений факт вживання опіатів. Клопочу суд до залучення огляду цього документу. Ви просите залучити. Це копія чи оригінал? Це оригінал. Ми щойно його отримали. За змістом вимог Кримінального процесуального кодексу ви маєте стороні захисту вручати це не раніше, ніж за 3, не пізніше, ніж за 3 години. Це клопотання. Цей документ вручався стороні захисту? Стороні захисту не надавався, тому що ми щойно отримали. Щойно отримали. Будь ласка, захисник, який час вам достатньо для ознайомлення? Ну, це дуже велика несподіванка, оскільки буквально 3 години тому ми у спілкуванні зі слідчим Волковим, мені було повідомлено, що абсолютно чистий аналіз був і тверезі була людина. І на даний момент це великий сюрприз, дуже великий. Тому я прошу надати недостатній час для ознайомлення, для підготовки у зв'язку з цим правопозиції. Я не на даний момент не можу нічого навіть пояснити. Мені необхідно час поспілкуватися з підзахисною, тому не менше, ніж 3 години, я прошу. Я вважаю, що цей документ з одного боку пояснює дії підозрюваної, тому ми наполягаємо на залученні даного документу. Дякую, слідчі. 3 години. Ще ви вибачте, прокурор Мельченко, щодо клопотання сторони захисту 3 години. Я вважаю, що цей документ викладений на одному аркушу А4. Він, потрібності 3 годин, я вважаю, що для нього немає. Дозвольте репліку. У зв'язку з великою суттєвістю, значимістю даного документу, і, безумовно, це дуже може відобразитись на результаті розгляду даного клопотання, я прошу не менше, ніж 3 години, для того, щоб взагалі можна було процесуально відповісти на цей документ, оскільки це несамітниця, такого бути не може взагалі. Я зараз це можу вже заявити, що підзахисна була твереза абсолютно. І те, що я зараз хочу сказати, що змусили підозрювану взяти повторний аналіз крові та мочі, дозвольте російською мовою, в кабінеті слідувача, в присутствии там огромного количества каких-то неустановленных лиц в управлении следственным находились в милиции, 50 человек каких-то людей, которые называли себя по-разному, активисты или еще какие-то. И 2 часа мы ночью сидели в кабинете следователя, повторно требовали, чтобы у него отобрали анализы. Я хочу выяснить, на основании каких именно первичных или последующих вот этих анализов, которые непонятно, видимо, как доехали до места освидетельствования, проведено это освидетельствование. Откуда вообще такое можно было выдумать, опиаты? Вот, поэтому это нужно сейчас будет определять и устанавливать. У нас, я подозреваю, что с нарушением просто закона отобраны, видимо, какие-то образцы или незаконно проведено это. Поэтому, извините, не менее 3 часов, я прошу, ваша честь. Что это залучение? Вы поддерживаете? Я поддерживаю и уважаю, что 3 годин это много для ознайомлення с этим документом. И хочу відповісти на репліки захисника, що мною я не говорив і не міг ніяк їй пояснити про аналізи її підзахисної, тому що я не бачив глаза. І для того, чому тільки сьогодні були зроблені висновки, тому що для цього, для дослідження мочі, знайдення в мочі, потрібен час.
тому тільки зараз були зроблені аналізи. І цей аналіз був взятий не у мене в кабінеті, був взятий в наркоцентрі, зразу ж після ДТП, куди була доставлена працівниками патрульної поліції водій Зайцева. У мене в кабінеті відбирався аналіз крові для біологічного дослідження на підставі постанови процесуального прокурору. Тому що на кермі, на сидінні були здійснені в автомобілі Lexus плями крові. І для того, щоб підтвердити, кому вони належать, були відібрані контрольні зразки крові, по яким в наступний час призначена судово-медична експертиза. Це зразки з наркоцентру. І у мене в кабінеті аналіз мочі не брався, тільки кров. Слідчий суддя ухвалив. У вас копія? Копію зараз ми надамо. Сідайте, будь ласка. Значить, надайте, будь ласка, судові документи розпорядно. Дивіться. Залучити до матеріалів справи копію. Залучити до матеріалів справи копію висновку щодо результатів медичного огляду з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Щодо оголошення перерви, вирішити це питання після з'ясування всіх наявних клопотань у справі. Будь ласка, ухвала всім зрозуміла. Ми зараз вирішимо всі клопотання, потім слідчий суддя повернеться до питання, чи потрібно перерву, у який її буде час. Будь ласка, прокурор Блохін, чи є у вас ще якісь клопотання? Ні, ваша честь. Немає, дякую. Прокурор Омельченко. Клопотань більше немає. Немає. Будь ласка, слідчий. Також клопотань більше немає. Немає. Сторона захисту, будь ласка. Чому трошки відійти, щоб я бачила? В мене буде клопотання про залучення до матеріалів даної справи. Зупиніться, будь ласка. У мене буде клопотання. Шановний суд, у мене буде клопотання про залучення до матеріалів справи даних документів, підтверджуючих дані про особу Зайцевої Олени Олегівни. Тут велика кількість медичної документації, що підтверджує її дійсно систематичне обстеження та отримання лікування медичного. Крім того, в мене наявна заява Зайцевої Олени Олегівни, копія заяви, яку вона сьогодні надала слідчому у якості додатку до протоколу допиту, яку я також буду просити залучити, та клопотання щодо сприяння, клопотання моє до слідчого щодо сприяння, копія його, у передачі фінансової допомоги сім'ям потерпілих від даного жахливого ДТП. Однак, шановний суд, я хочу залучати дані документи під час своїх пояснень. Просто я хочу зазначити, що вони наявні в мене. Я під час давання пояснень буду на них посилатися і потім надам суду. І інших мене немає клопотань. У вас клопотання про залучення документів стосовно особи затриманої. Так. Чеки, це перше клопотання. Перше клопотання. Немає заперечення сторони обвинувачення залучати ці документи в ході надання пояснень захисникам. Ні, дуже честь. Чи є потреба у сторони обвинувачення попередньо ознайомитися з цими документами? Будь ласка, прокурор Блохін. Так, ваша честь. Враховуючи, що стороні захисту необхідний час із ознайомленням документом, який був заявлений у нашому клопотанні, ми також цей час бажаємо використати при ознайомленні з документами, які надаються стороною захисту. Дякую. Будь ласка, прокурор Омельченко, слідчий, така ж підпозиція? Так, необхідний так. Час для ознайомлення. Будь ласка, пропоную вам залучити документи для того, щоб секретар міг оформити справу, видати для ознайомлення. Будь ласка, які документи ви бажаєте? По черзі? Ні, по черзі. Називайте, залучайте. Шановний суд, копія паспорта Зайцевої Олени Олегівни. Оригінал у вас є ці документи? Копія паспорта? Більшість медичної документації в оригіналах я буду залучати. Копію паспорта, ну, на даний момент немає в мене, однак... Будь ласка, копію паспорта, так. Все, що бажаєте. Якщо буде, коли буде стадія дослідження доказів,
суд всім роз'яснює, ви маєте можливість і право, і обов'язок одночасно надавати докази, надавати оригінали документів, ті, що суддя буде посвідчувати. Будь ласка. Копія паспорта Зайцева Олени Олегівни, копія свідоцтва про народження її. Народжена вона Іванова і Олена Олегівна. Копія свідоцтва про зміну імені. Прізвище змінювала. В якому році? Згідно свідоцтва. Змінювала 5 листопада 2013 року. Шановний суд, копія висновку із лікарні комунальна установа швидкої невідкладної допомоги. Номер 28073. Копія виписки з історії хвороби номер 23316. Стосовно її травми черепно-мозкової 2007 року. Висновок спеціаліста системи дослідження головного мозку методом квартирного електроенцефалографії. Це клопотання моє до слідчого про надання сприяння. Захисник, зараз клопотання вирішує слідчий суддя. Безумовно. Які адресовані слідчому судді. Так, я прошу. Якщо у вас є клопотання до слідчого. У мене є копія клопотання, яку сьогодні я подала слідчому про сприяння. Так, копію. Про сприяння передачі фінансової допомоги потерпілим, оскільки родичі, батьки Зайцева Олени Олегівни намагалися протягом 19 жовтня 2017 року весь день якось сконтактувати з потерпілими, з тими, що лікуються у лікарнях, і надати їм фінансову допомогу. Однак всі вони переважно знаходяться під охороною і немає можливості напряму якось передати їм допомогу. І у зв'язку з цим ми просимо слідчого якось посприяти, можливо, його кабінеті, передаторичого кошту, як це буде можливо і сім'ям загиблих, і сім'ям постраждалих. Це копія документів, я прошу залучити. Чи які документи? Крім того, що у мене є медична картка, яку я також буду просити оглянути у судовому засіданні, але на даний момент немає копії. Можливо, якщо після перерви будуть копії. Щодо залучення? Поки що немає. Це... Підозрювана. Ви підтримуєте свого захисника залучити подані документи? Ще які у вас є клопотання? Інших немає. Підозрювана, у вас є які до клопотання до суду? Немає. В судовому, дайте, будь ласка, в судовому засіданні оголошується перерва 20 хвилин після надання документів. Давайте 25, зараз секретар це підійде до справи. Значить, прокурор, я вам повертаю оригінал висновку. У нас є розпорядження. Значить, в судовому засіданні оголошується перерва, зараз там копію дадуть, 25 хвилин, секретар недосіків зараз оформить справу, надати учасникам для ознайомлення. Так, 16, судове засідання, будь ласка, секретар, повідомте. Тільки що, прокурор, так, момент вашого заходу у зал надав мені. Тільки що. 5 секунд, 2 дні назад. Давайте ми почекаємо, можна почекати? Нам нікому було передати вашу честь. 10 хвилин я знаходилась перед вами. Ми не заперечуємо, що ви не ознайомили. Я можу зробити такий?
оригінал, надайте, будь ласка. Судове засідання оголошено продовженим. Сьогодні у нас 20 жовтня. Судом оголошувалася перерва у зв'язку з залученням стороною обвинувачення та стороною захисту документів до матеріалів клопотання. Будь ласка, секретар Недосікіна, у нас фіксація працює чи ні, повідомте. Повідомте, хто у нас присутній в залі засідання після оголошеної перерви. Після оголошеної перерви в судовому засіданні присутні прокурор Блохін, прокурор Омельченко, слідчий Волков, захисник Козир та підозрювана Зайцева. Здійснюється повне фіксування судового процесу за допомогою звукозаписувального технічного засобу «Оберіг». Ведеться журнал судового засідання, працюють мікрофон. Дякую. Будь ласка, я вас попрошу, щоб я бачила особу, якщо можливо. Дякую. Так, будь ласка, поверніть по питанням. Суд оголошував перерву. Будь ласка, захисник. У нас залишилося відкритим клопотання щодо перерви 3 години, заявленої вами. Слухаємо вашу позицію після оголошеної судом перерви. Поверніть, будь ласка, матеріали. Ви копію зробили? Так, да, я копію зробила. Шановний суд. Абсолютно незрозумілий документ. Незрозуміло, перш за все, не зазначено кількість речовини, яка нібито містилася у зразках. Я думаю, що це дуже суттєво і важливо для розгляду даної справи, для можливості оцінки у разі, якщо дійсно таке могло бути, якщо могли такі речовини бути знайдені у зразках, відібраних у Зайцевої, чи здатні були та кількість тієї речовини, яка, можливо, знаходилася, впливати на її дії. На даний момент дуже важко зробити якийсь висновок. Однозначно, мені потрібно набагато більше часу. Перш за все, хочу зробити таку заяву, що перед відібранням повторних зразків у кабінеті слідчого Зайцева вживала заспокійливі препарати. Мені потрібно встановити, які саме. Звернутися до спеціаліста за наданням висновку, які складові є у даного препарату, який вживала Зайцева. Крім того, я думаю, не буде заперечувати про це слідчий Волков, у кабінеті якого проходили слідчі дії за участю Зайцевої в ніч з 18 на 19. Перед тим, як відбиралися повторні зразки Зайцева, приїздила карета швидкої допомоги, надавалися також медичні препарати, надавалися Зайцевою у вигляді таблеток, якісь вона вживала. Навіть назви ніхто не зафіксував ніде, не зазначено, на даний момент немає такої інформації. Її треба витребувати, я буду звертатися з певними адвокатськими запитами до лікарні швидкої невідкладної допомоги, де базуються бригади ці. І знову ж таки, треба робити аналіз того, які речовини знаходяться у тих препаратах, які отримувала Зайцева перед наданням повторних аналізів. Шановний суд, вважаю, що документ, ну, це дуже такий біглий огляд, тому що я буквально одну або дві хвилини на нього дивилася. Треба ретельного дослідження і взагалі якогось, ну, аналізу, і мені необхідно його обговорювати, безумовно, і підзахисно. Їй необхідно ознайомитись, вона його не бачила, перш за все, я вважаю, що це порушення її прав. Тому, шановний суд, мені потрібно більше часу. Я прошу зробити перерву, відкласти розгляд справи, ну, принаймні, до завтра. Оскільки треба зробити адвокатські запити, які я зазначала. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в перерві у вас була можливість поспілкуватися з вашою підзахисною? Так. Суд вам, розпорядник, була можливість у вас
побачення спецзахисту? Так, в мене була можливість, дійсно мені не дали таку можливість, я з нею спілкувалася, однак без наявності даної довідки, без того, щоб вона її оглянула, вона її не бачила, і я її того ж часу не бачила. Я її побачила в момент входу суду до залу судового засідання. Зрозуміло. Будь ласка, прокурор, клопотання, обговорюється клопотання сторони захисту щодо перенесення строків. Будь ласка, ще раз ваше клопотання, що ви просите суду? Я прошу зробити перерву на один або два дні, для того, щоб в мене була можливість зробити адвокатські запити до лікарні швидкої невідкладної допомоги про те, які ліки вживала Зайцева, які надані були каретою швидкої допомоги лікарями. А також звернутися до спеціалістів із запитом про склад ліків, які вживала Зайцева перед наданням зразків на дослідження у кабінеті слідчого. Дякую. Будь ласка, Зайцева, ви підтримуєте клопотання захисника? Скажіть, будь ласка, в оголошенні судом... Мікрофон поставте, будь ласка. А хто у нас розпорядник? Дивіться, будь ласка, мікрофон підійшов. Ні, не мікрофон засобі, будь ласка. Мікрофон, від прокурора не забирайте цей мікрофон. Три. Яким? Там я ще раз вас, будь ласка, якщо можливо, зберігайте цю тишу, оскільки ну, у нас іншої можливості немає. Будь ласка, підозрювана, ви чули свого адвоката? Ви підтримуєте клопотання адвоката? Скажіть, будь ласка, в перерві, яку оголосив слідчий суддя, у вас була можливість поспілкуватися з захисником приватно? Вам надавалась така можливість? Надавалося. Будь ласка, сідайте, прокурор. Щодо перенесення день-два, як зазначив захисник, клопотання, щодо вашого висновку, що ви в ході обговорення клопотання вас запитаєте, будь ласка, заперечуєте, не заперечуєте? Шановний суд, сторона обвинувачення заперечує проти задоволення клопотання сторони захисту по декільком підставам, по декільку підстав. По-перше, те, на що посилається адвокат, а саме на повторне відібрання зразків для проведення дослідження, можу сказати наступне. Повторне відібрання зразків, це відбувалося відібрання, як вже сказав слідчий, було відібрання крові. Той документ, на який ми наголошували, на який звертали увагу як суда, так і сторони захисту, так і присутніх, це документ аналізу сечі. І саме там виявлені опіати. Тому, відповідно до статті 185 Кримінально-процесуального кодексу України, якщо стороні обвинувачення, слідчому прокурору стануть відомі обставини, які суттєво впливають на обґрунтування підозри, то він повинен змінити підозру. В нашому випадку ми посилаємось на цей документ як на документ, який характеризує особу підозрюваної. Тому ми просимо суд, розглянути клопотання в рамках в тому обсязі, в якому ми його подали. Підозра не змінювалась, підозра обґрунтована, і в підозрі посилання на цей документ не відсутні. Тому ми в клопотанні, в обґрунтування ставили саме ті документи, які вже нами були досліджені, ті дії, які вже були проведені. Прошу суд не задовольняти, відмовити в задоволенні клопотанні сторони захисту. Прокурор Мальчик. Шановні суди, також хочу звернути увагу, що цей аналіз він брався безпосередньо після скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Тобто в вигляді розслідування ДТП підозрювана ще не доставлялась. Це я про те, що захист вказує, що в приміщенні відділу розслідувань підозрювана вживала заспокійливі засоби. Тобто це первісний у нас висновок щодо її стану. Крім цього, я вважаю, що ті питання, які підіймає у нас захисник, що стосується обстеження, ну, його викладеного обстеження, то я вважаю, що
адвокат може скористатися своїм правом подати до медичного закладу запити та встановити, яким чином відбиралась, в яких у нас було пропорціях виявлено ці опіати. І це не відноситься, вважаю, що до сьогоднішнього розгляду. Я вважаю, що клопотання необхідно розглядати сьогодні. Скажіть, будь ласка, прокурор Блохін зазначив, що сторона обвинувачення – це спільна позиція, надає цей висновок, як ви сказали? Як документ, який характеризує особу підозрюваної. Як документ, який характеризує особу підозрюваної, тобто не як доказ на теперішній час? На теперішній час не як доказ, документ, який характеризує. Це спільна позиція обвинувачення? Так. Так. Дякую, сідайте. Будь ласка, слідчий. Хочу доповнити та внести ясність, що цей аналіз сесії був взятий через час згідно акту 21.40. Пришестя произошло в 20.43 згідно відеозапису, яка мається в матеріалах кримінального провадження і також в додатках клопотанню, що там посекундний час вказаний. А я був присутній при наданні медичної допомоги у приміщенні відділу розслідування ДТП. Спілкувався з лікарями, вони пояснили, що вони дали таблетки анаприлину для зниження тиску. Тиск був встановлений 135/80. Тільки надавався ліки по анаприлину, які ні в коїй мірі, я вважаю, що не впливають на состояння і на аналіз, який був взятий попередньо. Тому, то ваша позиція? Також я вважаю, що клопотання захисника, воно не об'єктивно про перенос судового засідання. Дякую. І воно не змінює клопотання і підозри, змісту підозри. Дякую. У мене запитання до сторони обвинувачення. Всі висловилися, захисник перед корепліки. Будь ласка. По-перше, я хочу зазначити, що заспокійливі засоби вживала Зайцева до відібрання в неї аналізів. Це по-перше, це самостійно вона вчинила, оскільки вона знаходилася у стані шоку після всім відомих жахливих подій. Це по-перше. По-друге, я не знаю, як може слідчий робити зараз підтверджувати хімічний аналіз навіть анаприліну, але я вважаю, що це тільки спеціаліст може зробити і дійсно виявити, які речовини там знаходяться. По-друге, стосовно того, що сторона обвинувачення вважає, що це характеризуючий доказ, характеризуючий особу підозрюване і більш нічого, то однозначно суд може і повинен такого роду документ використовувати і при аналізі наявності обґрунтованості підозри у даній справі. І це є підставою для обрання або не обрання запобіжного заходу. Тому що на суд для забезпечення прав підозрюваних сьогодні в судовому процесі, для забезпечення прав на захист, я вважаю абсолютно необхідним зробити дійсно мені запит до спеціаліста і встановити все ж таки, які засоби вживала підзахисна моя, і з тим, щоб було зроблено хімічний аналіз даного медичного препарату. І дійсно, чи наявна там та речовина, про яку йдеться у висновку. Можливо, всі питання при цьому відпадуть і у захисті, і у обвинуваченні. Але на даний момент не можна об'єктивно взагалі оцінювати даний документ. Дякую. Він взявся. Дякую. Тут я вибачаюся ще одне слово. Я також прошу при розгляді даного клопотання врахувати дані з офіційного сайту прокуратури Харківської області від 19.10.2017 року, де зазначено, що за результатами експрес-досліджень
крові, алкоголю або наркотичних речовин у водіїв обох транспортних засобів не виявлено. Тобто всі інші аналізи крові показали, що ніяких речовин немає. Яке ви джерело посилаєтеся зараз? Це офіційний сайт Харківської прокуратури Харківської області. У мене є роздруківка, я прошу залучити до матеріальної справи. Ну, дайте, будь ласка. Від 19.10 офіційного сайту для огляду. І чомусь я хочу звернути увагу шановного суду, сторона обвинувачення не залучає документ про аналіз крові, а залучає якийсь незрозумілий висновок, такий клаптик аркушу паперу. Це дуже важливо, я вважаю. І моя вимога надати мені результати даного дослідження буквально сьогодні об 11 годині, я просила слідчого, надайте ж мені все ж таки, який аналіз? Добре, усно повідомте, чи все в нас гаразд, який аналіз? Він сказав, ні, немає, ні, немає, ні, немає, аж до засідання суду. І це викликає певний сумнів в мене. Дякую. Про об'єктивність даного документу, про справжність його, не підробленість. Дякую. Надайте, будь ласка, документ, який просто залучити захисник. Ході обговорення. Заперечень немає, залучити, ну, роздруківка. Роздруківка. Нема заперечень, сторона обвинувачення. Заперечень немає, є ризик. Репліку вислухаємо. Підозрюваний, у вас немає заперечень залучити документ, ну, роздруківку, яку просить залучити захисник. Немає? Слідчий судді ухвалив подане в ході обговорення клопотання роздруківку залучити до справи. Ми продовжуємо обговорювати клопотання захисника щодо оголошення перерви. Будь ласка, прокурор Блохін. Ми заперечуємо, сторона обвинувачення заперечує проти оголошення перерви. Вважається, не є необхідним, оскільки необхідно вже розглянути клопотання та вирішити питання щодо запобіжного заходу підозрюваного. Як сказала шановна пані адвокат, звертаю увагу, вона вдруге не почула слідчого, який сказав, що анапролін надавався як медичний засіб вже після відібрання зразків. Якщо адвокат посилається на той факт, що підозрювана застосовувала лікарські засоби після скоєння ДТП, то який сенс тобі надавати ще і анапролін їй? Тобто це теж питання, на яке, я вважаю, що адвокат теж не зможе відповісти. Що стосується того документу, який шановний адвокат долучає до матеріалів клопотання, а саме роздруківка з офіційного сайту прокуратури Харківської області, втретє наголошую адвокату на тому факті, що згідно цієї роздруківки, прокуратура посилається на відсутність ознак наркотичного або алкогольного сп'яніння за аналізом крові підозрюваної. Ми ж долучаємо документ, що стосується аналізу не крові, а іншого біологічного матеріалу. Тому, Ваша честь, вважаємо за необхідне клопотання сторони захисту не підлягає задоволенню, на нашу думку. Дякую. Інші є? Є ще? Нема. Будь ласка, адвокат. У мене є доповнення. У мене є доповнення стосовно того, що я знаю, коли і чому вживала моя підзахисна, і я можу відповісти, якщо хоче прокурор. І це для суду, безумовно, інформація. Самовільно вона прийняла заспокійливий засіб, коли стан її здоров'я дуже погіршився у приміщенні слідчого управління у зв'язку з отриманими під час ДТП травмами, в неї дуже сильний ушиб голови, гематома височної частини голови, встановлено було каретою швидкої допомоги та чи сильні травми різних частин тіла. Лікарі вирішили надати знов якісь ліки після того, як вона вжила заспокійливі самовольно, оскільки у стані шоку знаходились. І це були дійсно, як казали лікарі, це були ліки для зниження тиску кров'яного. Однак, я хочу доповнити своє клопотання ще і тим, що я прошу, шановний суд, витребувати у сторони обвинувачення результати аналізів крові. Оскільки на даний момент стає дуже гостро питання, в якому ж стані знаходилась підозрювана під час ДТП. І це дуже важливий, на мій погляд, фактор. Тому я вважаю, що треба тоді в сукупності дані факти досліджувати і оцінювати. І ці документи вкрай важливі. Я прошу витребувати сторони обвинувачення аналізи крові. Дякую. Будь ласка. Заявлене в ході обговорення клопотання захисником.
підозрювана. Ви підтримуєте захисника свого? Підтримуєте. Прокурор Блохін. Шановний суд, я заперечую проти задоволення такого клопотання, оскільки зараз ми говоримо про одне і те саме, тільки з різних боків. Ну, якщо адвокату відомо, що підзахисна приймала якісь ліки, але адвокату не відомо, які саме ліки вона приймала. Усі ті доводи, які зараз звучать, як з однієї сторони, так і з іншої, все це буде предметом перевірки під час проведення подальшого досудового розслідування. І витребування тих чи інших аналізів, не розумію, для чого зараз це потрібно, це ніяким чином не сприяє швидкому розгляду, об'єктивному розгляду і всесторонньому розгляду. Ми розглядаємо клопотання в тих межах, в яких воно складено, в тих доказів, обґрунтування яких вони покладені у це клопотання. Тому вважаю, що клопотання з сторони захисту не підлягає задоволенню, та ми заперечуємо проти його задоволення. Дякую. Будь ласка, ще думки є з приводу до ухвали суду заявлених клопотань. Щодо другого клопотання прокурора Мельченко, будь ласка. Прошу відмовити задоволення. Чому? Вважаю, що воно не обґрунтовано. Дякую. Ви підтримуєте прокурора Блохіна? Так, у нас спільна позиція. Дякую. Будь ласка, слідчий. Я підтримую думку прокурора і ще репліку. Дякую. Хочу сказати, що при спілкуванні мною при допиті, при спілкуванні мною з підозрюваною, вона наразу не говорила, що вживала які будь-які заспокоїлі засоби. А якщо вона вживала до проведення судово-медичної експертизи, ну ще це свідчить про ще раз про погане знання її правил дорожнього руху. Тому що водій після ДТП до офіційного освідування йому заборонено вживати які заходи. І вона не разу при допиті не вказувала на цей факт, що вона вживала. Ще і я предлагаю послухати її, щоб вона пояснила, які саме вона вживала засоби. Тому що ми зараз говоримо так в общем. Вона сама пояснює. Суд не може зобов'язувати особу надавати пояснення. У нас стадія пояснень. Зараз ми обговорюємо клопотання. У вас зараз ваша позиція спільна з прокурором. Так, я заперечую. Дякую. Маленька репліка. Це будь ласка. Абсолютно обурливо, оскільки я чітко пам'ятаю під час відбирання повторних образців при слідчому сказала чітко, висловилась про це підзахисна. Можливо, не пам'ятає слідчий, але я сподіваюся, що це не відверта брехня. Що це просто адвокат, будь ласка, не запам'ятав слідчий. Ну, при слідчому зазначала підозрювана, що вона вживала заспокійливі ліки. Дякую. У мене в ході все, всі висловилися. У мене запитання до сторони обвинувачення. Скажіть, будь ласка, прокурора, хто буде надавати відповідь? Ну, прокурор Блохін висловив позицію, будь ласка. У зв'язку з документом, який ви надали суду, який називається, я зацитую, згідно оригіналу, згідно копії, висновок щодо результатів медичного огляду. Я вас правильно зрозуміла? Ви цей висновок як доказ підозри зараз не використовуєте? Ні, як доказ підозри ми зараз не використовуємо. Скажіть, будь ласка, ви знаєте стаття, я прошу тихенько, якщо можливо, стаття 279 Кримінального процесуального кодексу передбачає зміну повідомлення про підозру. Та підозра, яка повідомлена особі на теперішній час, вона містить посилання на вчинення особою інкримінованого правопорушення в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Чи не містить? Ні, ваша честь, вона не містить такого посилання. Ніхто не впав там. Ще раз, будь ласка, чи міститься, я прошу голосно, скільки, ну, щоб всі чули, будь ласка. Підозра, про яку було повідомлено громадянці Зайцеві, вона не містить посилання на документ або на факт того, чи перебувала вона у стані алкогольного сп'яніння, чи... Хто дергає у нас мікрофон? Повісьте його як-небудь. Держите його в руках. Якщо можливо, ну,
розпорядника пропустіть туди, хай розпорядник держи мікрофон. Все, давай. Якщо знайдеться для нього там. Чути? Прокурор, вибачте, можете? Якщо можливо, там мікрофон не чіпайте його, технічні можливості. Працює? Будь ласка, прокурор, повідомлення підозри не містить таких посилань. Ні, ваша честь. Не містить. В порядку статті 279 Кримінального процесуального кодексу на теперішній час сторона обвинувачення підозри не змінювала особі з цих підстав? Ні, з цих підстав на даний час особа підозри не змінювалася. Ви посилалися на статтю 185 згідно частини другої, я всім зачитаю, хто, щоб всі знали, про що йдеться. Якщо після подання клопотання, 185 частина 2 статті Кримінального процесуального кодексу, якщо після подання клопотання про застосування запобіжного заходу слідчому прокурору стали відомі інші обставини, що можуть вплинути на вирішення судом питання про застосування запобіжного заходу, він зобов'язаний доповнити або змінити клопотання, або замінити його новим клопотанням. В порядку цієї статті ви на теперішній час клопотання новим замінюєте, змінюєте, подаєте нове чи ні? Ні, ваша честь. Прошу розглянути клопотання в тому виді, якому воно подано до суду. Зрозуміло. Прокурор Мельченко, це спільна позиція? Так, шановний суд, на даний час підстав для зміни підозри. Слідчий. Так. Така ж позиція. Дякую. Слідчий суддя ухвалив. Слідчий суддя ухвалив. Керуючись статтями 20. 26, 193, 7 Кримінального процесуального кодексу України, клопотання сторони захисту щодо витребування зазначених даних та оголошення перерви залишити без задоволення, оскільки відповідно до частини 3 статті 26 КПК України слідчий суддя у кримінальному провадженні вирішує лише ті питання, що винесені на його розгляд сторонами. Згідно частини 1 статті 20 КПК України, в подальшому заявляти стороні обвинувачення відповідні клопотання щодо, в тому числі, щодо збирання доказів. Слідчий суддя усно роз'яснює всім ухвалу суду, щойно проголошену без виходу до нарадчої кімнати, оскільки клопотання слідчий суддя має вирішувати право на місці. Враховуючи позицію прокурора, який повідомив, що на теперішній час підозра не змінена, клопотання в порядку частини 2 статті 185 Кримінального процесуального кодексу України змінен до суду не подається, слідчий суддя розглядає те клопотання, яке надійшло до суду, виходячи з клопотання, яке не містить посилань на висновок, наданий щойно стороною обвинувачення в засіданні, як на доказ повідомленої особі підозри, що не позбавляє в подальшому сторону обвинувачення, захисту, збирати докази на підтвердження чи на спростування цього висновку, досліджувати його, збирати інші дані. Всім зрозуміло? Прокурор, сторона обвинувачення, ухвала суду зрозуміла? Захист? Так, зрозуміло. Підозрювано, вам все зрозуміло? Слідчий суддя продовжує розгляд клопотання, в межах якого надано сторона обвинувачення та вручено підозрюваній за 3 години, за яке ми почали сьогодні розгляд. Будь ласка, ми перебуваємо в стадії клопотань.
сторона обвинувачення, чи є у вас якісь ще клопотання? Прокурор Омельченко? Не маємо. Слідчий? Захисник? Немає. Підозрювано, у вас є клопотання? Немає. Інших клопотань не надійшло. Запитання до сторони захисту, до пояснення суду. Скажіть, будь ласка, в порядку статті 206 КПК України до слідчого судді у вас немає заяв? Слідчий не здійснює тиск, сторона обвинувачення? Ні, на даний момент немає заяв. Немає. Підозрювана, ви підтримуєте захисника? Підтримуєте, дякую. Суд переходить до стадії пояснень. Підозрювана, зараз той момент, коли слідчий суддя пропонує вам надати пояснення по суті повідомленої підозри. Я перепрошую, будь ласка. Я дуже прошу всіх стримано, будь ласка, у нас іде судове засідання. Будь ласка, підозрювано. Ви зараз маєте право, я як можна голосно говорю, однак я вас всіх не зможу пересидити. Будь ласка, зараз стадія, коли ви маєте право надати суду пояснення, висловити вашу думку з приводу повідомленої вам підозри, з приводу заявленого клопотання, висловити свою позицію. Я вам роз'яснювала, роз'яснюю ще раз. Також існує принцип право на захист. Ви маєте право як давати пояснення, так і не давати пояснення. Ви з захисником вирішили, яка ваша позиція по справі. Чи готові ви її висловити? Захисник, будь ласка. Так, чи буде особа надавати пояснення? Зважаючи на дуже важкий стан здоров'я, на тобі дійсно кожен день викликається швидка карета швидкої допомоги, лікарі виглядають регулярно у зв'язку із постійним головним білем, запамереченням, нудотою, утрудненим диханням у грудній клітині, відчуває підзахисна. Їй дуже важко давати покази, але вона виявила бажання, вона казала, що буквально декілька слів, декілька речень вона хоче сказати. Тому ну, дуже коротко, а взагалі позицію правову буду викладати я у своїй промові. Дякую. Будь ласка, підозрювана. Можна повтіше поговорити? Вообще нічого не слушно. Ви знаєте чи ні? Чи частково? Чи відмовляєтеся давати пояснення? Я відмовляюся давати пояснення, а з приводу цього все інформацію надається. Захисник. З приводу клопотання, яка ваша позиція? Щодо запобіжного заходу. Дякую. Будь ласка, запитання у сторони обвинувачення. Шановний суд, враховуючи, що підозрювана на зараз наразі не надає ніяких свідчень чи пояснень суду, на ці питання адвокат не відповість. Єдине запитання, яке хотів спитати у вас, чи застосовувались до вас будь-які недозволені заходи психологічного або фізичного тиску з боку правоохоронних органів? Мені відмовили, мені для
Я перепрошую, можна трошки мікрофони, засобів масової інформації, трошки подалі, оскільки ну, технічно ми не можемо вирішити всі технічні труднощі, які виникають. Будь ласка, працюєте? Будь ласка, продовжуйте. Але я отримала відмову та на будь-які мої питання. Я отримала відмову, я ніяк не можу працювати в поліції. Не могла отримати ані допомогу медичну, ані допомогу, що мені взагалі робити. Це, я вважаю, було неправильно. Скажіть, будь ласка, я уточню запитання прокурора ще раз. До вас зі сторони прокурора, слідчого, який тут тиск, які тут незаконні заходи ведення до судового слідства застосовуються чи ні? Хтось вас, можливо, примушує визнавати вину, погрози з боку працівників поліції. Так, кому? Про це запитання у вас було, прокурор? Також. Будь ласка. Медичному стежі. Зрозуміла позиція. Будь ласка, ще є запитання? Прокурор слідчий з приводу пояснення підозрювані будь які то пояснення ці частини зауваження. Будь ласка. Письмове було питання. Сторона захисту зверталася до слідчого із проханням надати дозвіл на проведення повного обстеження і надання лікування у зв'язку з травмами, отриманими вами. Письмове було питання надавалося. На даний момент вам отримана якась відповідь на письмове клопотання? Дякую. Дякую. Будь ласка, до дебатів захисник бажає висловити позицію по справі? Так, шановні, я бажаю. Вона спільна з підозрюваною? Так, безумовно. Дякую. Будь ласка. Я перепрошую, у нас зараз... Ви хочете... Будь ласка. Просимо вибачення, нам потрібно. Дві хвилини, ми вийдемо. Будь ласка. Не можу вчити в дві хвилини. Я не можу вам дозволити. Вибачте, будь ласка. Хвилинку. Мікрофони обережно. Обережно. Підозрювана, у мене до вас одне запитання. Уточніть, будь ласка, свою
позицію. Ваша позиція із захисником не може розходитися. Чи позиція захисника із вашою позицією? Вона має бути за законом спільна. Ви сказали, що ви відмовляєтеся надавати пояснення з приводу повідомленої підозри. Визнаєте ви її чи не визнаєте? Ви в цій частині свою позицію не висловлювали. Я правильно розумію? Чи ви передали це слово захиснику? Уточніть, будь ласка, спільну позицію, оскільки якщо зараз захисник почне говорити про обґрунтованість чи необґрунтованість підозри, виникне питання, чи спільна у вас позиція. Будь ласка, ще раз з захисником уточніть, яка у вас позиція по справі? Ви вважаєте підозру необґрунтованою, а пояснення, щоб надавав ваш захисник. Така позиція у вас? Це спільна позиція захисту, правильно? Сідайте, будь ласка, ми слухаємо захисника. Тобто, вибачте, ви її не визнаєте. Я правильно вас зрозуміла? Захисник, подивіться. Не визнаєте? Ні. Не визнаєте. Дякую. Суд слухає вас. Шановний суд. Шановні учасники процесу. Шановні представники потерпілих, якщо вони є у залі судового засідання. Дуже важке сьогодні судове засідання, дуже складне для всіх. Я не можу не розпочати свою промову із слов жалю щодо загиблих 18.10.2017 року. Разом із всіма харків'янами, разом із всією Україною, із сім'ями загиблих. Ми скорбим всі в місті. Я прошу декілька слів російською мовою рідному. А боль утрати невосполнима, безусловно. І в пам'яті у всіх нас остануться ці жуткі кадри, ці жуткі відео і ці страшні, дійсно, поістині, наслідки, які повлекло це ДТП. Невозможно спокойно, без содрогания сердца сейчас, проезжать мимо перекрестка Сумской и Мечникова переулка. Свои соболезнования также просили передать родные. Им очень сложно сейчас что-либо озвучивать, что-либо говорить и выступать где-либо. Родители Зайцева Елены, которые, я снова повторюсь, хотели бы оказать любую помощь семьям погибших, семьям пострадавших, которые сейчас лечатся в медицинских учреждениях. Мы обратились соответствующим ходатайством к следователю. Копия этого ходатайства судом сегодня приобщена к материалам дела. Это действительно, мы не успели просто воздействовать вчера, собственными силами пытались, однако это вызвало определенные сложности. И надеюсь, что следователь окажет нам содействие и поможет нам в передаче финансовой помощи всем семьям. Несмотря на то, что на сегодняшний момент, на мой взгляд, нет объективных данных, которые свидетельствуют о том, кто же все же виновен в данном ДТП, все равно семья, родные, родители Зайцевой Елены считают необходимым оказать эту помощь. Шановний суд, я перейду на мову державну і по суті даному клопотанню хочу висловити наступне. Перш за все, при розгляді клопотання прошу враховувати те, що підозрюється Зайцева Олена у скоєнні необережного злочину. Прошу враховувати, що її дії були неумисними. Як відомо, даний злочин є неумисним. Шановний суд, на мій погляд, основний аспект даної справи і обґрунтованості підозри міститься саме у наявності причинно-наслідкового зв'язку між діями Зайцевої Олени в момент її керування транспортним засобом 18.10 перед скоєнням ДТП, перед участю в даному ДТП, і у тих жахливих наслідках, які спричинила дане ДТП у загибелі людей і тілесних ушкоджень, які отримали інші
учасникам. Я вважаю, що на сьогоднішній день немає жодного доказу наявності такого причинно-наслідкового зв'язку. Тому казати про наявність обґрунтованої підозри зараз неможливо. Шановні судді, я прошу також врахувати, що дійсно, що зараз в мережі інтернету знаходиться велика кількість відеороликів, знятих з камер, розташованих на будівлях близько до місця події. Я думаю, що це загальнодоступна інформація. Всі мали можливість ознайомитись з даними відео. Крім того, сторона обвинувачення просила залучити диск, компакт-диск із відеозаписом. І на даних відеоспостерігачів, відеокамер добре вбачається, що зіткнення відбулося, що саме автомобіль Туарег, Volkswagen Туарег, зіткнувся з автомобілем Lexus. Слід також звернути увагу на те, що явні порушення правил дорожнього руху вбачаються із відео, зазначених мною. Явно вбачається, що автомобіль Volkswagen Touareg перед початком руху на перехресті вулиці Сумської та провулку Мечникова знаходився за стоп-лінією і в неналежному місці. Добре, абсолютно видно, навіть не спеціалісту, те, що Volkswagen Touareg розпочинав свій рух на жовтий заборонюючий сигнал світлофора. З цього приводу питання. Чому сьогодні на лаві підозрюваного знаходиться Зайцева Олена? Шановний суд, дійсно, об'єктивні дані можливо отримати з приводу наявності причинно-наслідкового зв'язку тільки з одного документу, який об'єктивно може свідчити про наявність вини даної особи. Це висновок судової автотехнічної експертизи, який тільки єдиний може підтвердити, з вини якого з двох водіїв, які брали участь у ДТП, відбулися наслідки, які всім нам відомі. Шановний суд, я вважаю, що в діях водія Volkswagen Touareg є ознаки порушення правил дорожнього руху пунктів 12.3, 16.3, 16.5, 16.8. Шановний суд, стосовно обґрунтованості підозри, вважаю, що це не найголовніше. Відсутність експертизи не дає можливість давати оцінку даному факту. Я вважаю, що підозра не обґрунтована з цих підстав. Що стосується наявності ризиків, зазначених клопотанням слідчого про обрання допобіжного заходу. Шановний суд, я вважаю, що клопотання взагалі просто перелічені дані ризики. Ніякого обґрунтування їх наявності та обґрунтування та зазначення на докази, які підтверджують наявність таких ризиків, не наведено. Сьогодні в судовому засіданні прокурором зазначено, що в автомобілі, яким керувала Зайцева Олена, знаходилася свідок Ковальова, яка відмовилась давати покази. Є підстави вважати у обвинуваченні, що може Зайцева впливати якимось чином на даного свідка. При цьому ніяких доказів даної обставини прокурором не надано. Ніяких фактів впливу Зайцевої на свідків не зафіксовано на даний момент, не виявлено. Вважаю, що ніяких підстав
вважати, що наявний даний ризик впливу на свідків або інших учасників процесу немає. Більш того, будь-який інший, більш м'який запобіжний захід, аніж тримання під вартою, може забезпечити, наприклад, домашній арешт, може забезпечити відсутність можливості взагалі спілкування зі свідками. Шановний суд, з приводу ризику приховування від слідства та суду. Дійсно, перелічений даний ризик, як і інші, просто перелічений клопотання, не обґрунтований жодним чином. Знову ж таки, жодних доказів сторона обвинувачення не надала того, що має намір Зайцева Олена переховуватись від слідства. Весь той потік інформації, який є зараз, у мережі інтернет, ну, він, це взагалі все плітки, якісь та необґрунтовані вислови різноманітних осіб з приводу приналежності до родини або якихось рідних. Це взагалі не може бути підставою, про це сьогодні прокурор не зазначав, однак я хочу сказати, що даний ризик не обґрунтований і не забезпечений жодним доказом. Немає наміру скриватися від слідства Зайцева Олена. Також наголошую, що будь-який інший м'який, більш м'який запобіжний захід може забезпечити перебування Олени в місті Харкові, наприклад, домашній арешт. Шановний суд, те, що сьогодні проголосив прокурор, про те, що намагалася Зайцева, вимагає госпіталізації постійно, і це є якимось доказом наявності ризиків, ну, я вважаю, це взагалі обурливо. Дійсно, дівчина дуже погано себе почуває. В неї постійні, дійсно, головні болі і дуже сильне запаморочення. Вона каже, що вона не може переміщуватись, коли стає на ноги, вільно, тобто нормально. Шановний суд, я прошу критично поставитися до даного вислову прокуратури, як до підстав наявності ризиків. Є об'єктивні дані, є висновки лікарів швидкої допомоги, які встановили, що є ушиб голови. Є садина і гематома височної долі. І не можна казати, що цих травм не було. Тому госпіталізації вимагає дана особа правомірно і обґрунтовано. Крім того, як я вже сьогодні зазначала, 10 років тому була дуже серйозна травма голови у підозрюваної. І це в сукупності відбилося на її здоров'ї зараз. Дійсно, дуже погано вона почуває себе. Крім того, стосовно того документу, на який посилається сторона захисту, також як на доказ наявності ризиків, нібито суспільної небезпечності особи, стосовно скоєння нею правопорушень адміністративних. Прошу звернути, шановний суд, що жодне з правопорушень, зазначених у тій довідці, яку надав сторона обвинувачення була, не міститься жодного правопорушення, пов'язаного із ДТП, із загрозою для учасників, інших учасників руху, або із створенням аварійних ситуацій. Більшість порушень пов'язана із невірним місцем паркування. Шановний суд, стосовно всіх інших ризиків, я також наголошую, що жодне з них належним чином не обґрунтовано і не забезпечено доказами. До даного судового засідання у нас була декілька інша позиція, я хочу сказати, більш нейтральна. Після пред'явлення сьогодні незрозумілого висновку дослідження сечі підозрюваної, я хочу все ж таки сказати декілька слів стосовно перших слідчих дій, які проводилися із підозрюваним. Хочу сказати, що дійсно ті слова, які сьогодні озвучила Зайцева, дійсно правдиві. Після того, як
перевісні зразки аналізів були відібрані в неї, і вона була доставлена до слідчого управління, де з нею проводилися слідчі дії, по вулиці Маяковській, 22, до будівлі увірвалося близько 50 осіб, які весь час проведення слідчих дій у слідчого Волкова в кабінеті знаходилися під кабінетом. Вимагали вони або пояснень Зайцеву, або надання на впізнання Зайцеву, чи це ця дівчина, чи не ця дівчина, і змушували її пройти повторні аналізи. У мене не було наміру взагалі висказуватись про це і про це зазначати. Взагалі ніяких не було намірів. Але після надання даного документу, ну, я вважаю, що безпідставного, необґрунтованого, джерело його походження не зрозуміло. Після погодження слідчого про те, що він до останньої секунди засідання не надавав нам результати обстеження сечі та крові на стан п'яніння, я вважаю за свій обов'язок зазначити, що дійсно здійснювався тиск невстановленими особами. Дійсно, слідче управління дозволило наявність невстановлених осіб у приміщенні слідчого управління під час проведення слідчих дій. І я вважаю, що під тиском цих осіб були відібрані повторні зразки аналізів у Зайцевої Олени. Не було наміру мене це заявляти, але після цього я змушена, я вибачаюся. Шановний суд, що хочу я доповнити ще? Стосовно ризиків. Уточніть, будь ласка, в цій частині. Особа яким-то чином примусово надавала зразки, чи вона надала ці зразки? Яким, оскільки у залученому питанні про відібрання зразків, порядок отримання доказів щодо зразків не йдеться. Суд вирішив те, що є в справі. Вирішено було Олені надати зразок. Вона надала зразки? Так, оскільки... Самостійно? Так, самостійно, оскільки ми дуже... Я перепрошую. Побоювалися за життя та здоров'я. Зупиніться, будь ласка. Засоби масової інформації. Ви хочете що, переміститися? Чи не будемо? Вийти, будь ласка. Ну, давайте ми почекаємо, щоб ми не переривалися. Мікрофон обережно. Будь ласка, продовжуйте засідання. Змушена була Зайцева Олена надати повторний зразок крові у зв'язку дійсно із тиском, який здійснювали ці особи невстановлені, які дозволила проникнути у будівлю поліція, як я розумію. Оскільки це будівля поліції національна. Крім того, шановний суд, хочу також заявити про грубе порушення прав підозрюваної з приводу того, що одразу після скоєння ДТП в мережі інтернет з'явилося посвідчення водія Зайцевої Олени Олегівни, фотокопія його зі слів Зайцевої Олени. Посвідчення водія вона надавала тільки в руки працівнику поліції, який був присутній на місці ДТП. Однак, буквально через кілька хвилин після цього, фотокопія документів, в якій містять дані про особу, особисті дані Олени, з'явилися в мережі інтернет на всіх сайтах. І я вважаю, що це навіть могло спричинити загрозу життю та здоров'ю як Олени, так і членів її родини, оскільки зрозуміли дуже суспільна резонансність даної події, безумовно. І різне ставлення різних осіб до даних подій. Шановний суд, в принципі, основні тези мною були висказані. Крім того, хочу коротенько декілька посилань на конвенції міжнародні зробити і зазначити, що ніяким чином в клопотанні про обрання запобіжного заходу найтяжчого, найважчого стороною обвинувачення не обґрунтовано і не доведено, чому не може бути застосований більш м'який запобіжний захід.
в законі, в Кримінально-правовому процесуальному кодексі чітко зазначено, що обов'язок прокурора полягає в тому числі і на доведенні, чому не може застосовано бути більш м'який запобіжний захід. З приводу цього хочу зазначити на наступне. В контексті практики Європейського суду з захисту прав людини слід зазначити, що ризик втечі підсудного не може бути встановлений лише на основі суворості можливого вироку. Оцінка такого ризику має проводитись посиланням на ряд інших факторів, які можуть або підтвердити існування ризику втечі, або вказати, що вона маловірогідна і необхідність утримання під вартою відсутня. Це із рішення суду Панченко проти Росії. Ризик втечі має оцінюватись у світлі факторів, пов'язаних з характером особи, її моральністю, місцем проживання, родом занять, майновим станом, сімейним зв'язком, усіми видами зв'язку з країною, в якій така особа піддається кримінальному переслідуванню. Шановний суд, також хочу сказати, що тільки важкість покарання за злочин, який інкримінується Зайцеві, не може бути єдиною підставою обґрунтування наявності ризиків і наявності необхідності застосування саме найсуворішого покарання. Ще раз повторюю. Зараз йдеться не про покарання? Вибачаюсь, запобіжного заходу, безумовно. Такого тяжкого запобіжного заходу. Той урок, який отримала Зайцева Олена ту страшну ніч, буде переслідувати її все життя. Та пам'ять, яка в неї залишилась про жахливі ці секунди, долі секунд, вона її стерти неможливо ніяким чином, шановний суд. І я вважаю, що це найсуворіший запобіжний захід, який вона має на даний момент. Ні бажання сідати за кермо, ні бажання якихось взагалі на даний момент активних дій немає просто у Зайцевої Олени. Тільки жаль за загиблими є в її серці, в її голові і більше нічого. І бажання якось допомогти сім'ям загиблих. Резюмуючи все сказане, шановний суд, я вважаю, повторюю, що не зміг прокурор сьогодні довести наявність обґрунтованої підозри, немає на даний момент, немає ніяких об'єктивних даних, що саме з приводу, внаслідок дій водія Lexus Зайцевої Олени відбулися ті наслідки, які сталися після ДТП, загибель людей та тілесні ушкодження іншим учасникам. Жодний з ризиків, зазначених у клопотанні, просто перелічений, просто скопійований із Кримінально-процесуального кодексу, не доведений прокурором і не обґрунтований, і немає ніякого обґрунтування та доказів можливості застосування, чому ж менш суворий запобіжний захід не може забезпечити всі обов'язки Зайцевої Олени. Тому, шановний суд, я прошу відмовити в задоволенні клопотання про застосування до Зайцевої Олени тримання під вартою запобіжного заходу і прошу застосувати до неї найменш суворе, будь-який не пов'язаний із триманням під вартою, оскільки це дуже молода дівчина, яка розпочинає свій життєвий шлях. Я розумію, що в рамках даної справи це дуже важко казати, оскільки, безумовно, ті жахливі події, я повторююсь знову і знову, однак це дійсно у моїй голові, в моїй душі. Неможливо повернути час назад, однак ми дуже хотіли цього. Олена, перш за все, хотіла повернути час назад, щоб зробити щось, що могло якось вплинути. Взагалі не сідати за кермо, вона каже, взагалі, якщо б я взагалі не бачила ніяких машин, ніякого керма, щоб тільки цього не було. Шановний суд, я прошу проявити справедливість з врахуванням відсутності тут другого водія чомусь. Людяність, справедливість і винести рішення, яким не застосовувати тримання під вартою. Дай це буде. Мене все. Підозрювана. Ви захисника слухали?
Ви чули, що сказав ваш захисник? Ви підтримуєте позицію захисту? Щось бажаєте доповнити після захисника? Ні. У мене до вас одне запитання. Ваш захисник залучив на обґрунтування позиції захисту дані медичні про ваш стан здоров'я і дані про зміну прізвища. Чи надаєте ви згоду суду, захиснику надавати ці документи, розголошувати їх, оголошувати, зазначати в ухвалі суду чи ні? Будь ласка, скажіть голосно. Надайте. Скажіть, будь ласка, в якому році ви змінили прізвище, чи ім'я, якщо ви надаєте на це згоду? Будь ласка, чи може суд це вже, оскільки адвокат уточнить, чи дійсно певна документа, певна частина документів на одне прізвище, а інше на друге? Чи поясніть, будь ласка. Можете його назвати? Ви змінили прізвище. Зрозуміло. Ви надаєте дозвіл, я ще раз запитаю, на розголошення даних про ваш стан здоров'я? Надаєте. Дякую. Захисник, ви підтримуєте таку позицію? Так, абсолютно підтримую таку позицію, що невеличке доповнення, якщо дозволить, що на суд. Що на суд? Я вважаю, що домашній арешт, круглосуточний домашній арешт, із засобами фіксації, засобами реєстрації місця знаходження особи, може в повному обсязі забезпечити ті ризики, про які просто зазначає прокуратура. Крім того, хочу наголосити, що також в провадженні шановного суду знаходиться клопотання про обмеження права керування транспортним засобом, проти якого ми не будемо заперечувати взагалі. Це не суттєво для нас зараз. Ми, я казав позицію Олени, вона взагалі ніколи не хоче сідати за кермо взагалі. Тому я вважаю, що всі ці засоби в достатній мірі можуть забезпечити обов'язки Олени згідно КПК України. Шановний суд, я прошу стосувати принаймні домашній арешт. Ви просто домашній арешт чи будь-який інший захист? Уточніть позицію. Шановний суд, я прошу у зв'язку із великою резонансністю дій даного справи застосувати домашній арешт. Підозрюю, на така ж позиція? Так, сідайте. Всі учасники надали пояснення. Будь ласка, після пояснень сторони захисту, прокурору, сторони обвинувачень, є додаткові пояснення. У нас ще будуть дебати за правилами судового розгляду. Додаткові які-то пояснення виникли, чи ми можемо продовжити? Можемо продовжити. Слідчий суддя ставить на обговорення питання про подальший порядок дослідження наданих даних. Значить, я нагадаю, надійшло клопотання з додатками, серед яких є письмові документи, а також є диск. А також стороною захисту надані дані про медичні дані та інші щодо даних про особу. Запитання у мене до сторони обвинувачення. Ви з документами щодо медичних даних ознайомились? Є потреба їх оголошувати чи достатньо назвати? Будь ласка. Да. Ознайомились, ваша честь. Читати їх не треба? Не треба. Не треба. Прокурор Омельченко. Так, що мені тут я ознайомився, оголошувати. Слідчий. Так. Дякую. Будь ласка, сторона захисту. Документи сторони обвинувачення є потреба детально зачитувати, чи достатньо їх назвати? Ті, які залучались до клопотання. Ті, які залучались до клопотання, за 3 години нам вручені. Ми ознайомлені в повному обсязі, немає потреби. Підозрюю, у вас така позиція? Наступне запитання. В якому порядку? Дослідити спочатку письмові документи, а потім диск продивитись, чи спочатку з диску розпочнемо? Будь ласка, я маю на увазі диск залучений стороною обвинувачення. Прокурор. На розсуд суду. Прокурора Мельченко. Захисник.
По-перше, взагалі порядок не має значення. Я не встигла висловити щодо перегляду у судовому засіданні. Я вважаю, що немає потреби переглядати у судовому засіданні. По-перше, у зв'язку з тим, що абсолютно це відео події 18 жовтня 2018 року в загальному доступі в мережі інтернет, їх дуже багато, велика кількість. Всі ми переглядаємо, я думаю, що регулярно всі дні. Ви вважаєте, потреба його переглянути? Я вважаю його можливо переглянути суду у гарячій кімнаті і не в залі суду. Підозрюю, така ж позиція? Така ж. Слідчі суддя ухвалив. Переглянути відео, дослідити письмові дані. Після чого вирішити питання щодо повністю, перейти до дебатів. Оголошується півхвилини перерви для налаштування фіксації та у нас засоби деякі просять залишити зал. Півхвилинки перерва, ми продовжимо, ніхто не розходиться. Будь ласка, учасники залишаються. Будь ласка, хто хоче нас залишити? Півхвилинки. Ну, сейчас тоже включили. Где у вас на тиск звук? Участники. Прокурор, там звук є на тиск? Нема? Что за фильм? Будь ласка, ми продовжуємо. У нас екран тут. Вийшли? Будь ласка, зробіть можливим, щоб підозрювана бачила екран. У нас ще екран з цієї сторони є, два екрани працюють, якщо можна, підозрювана. Там буде зараз трубку, що. Так, хвилиночку, зупиніться. Включили? Давайте спочатку збудуємо. Секретарю нас спочатку. Тихенько. Судове засідання, я прошу тиші, якщо можливо, будь ласка. Все, тихенько. Будь ласка, можна тишу попросити? Так, дякую. Будь ласка, секретар недосіки, так повідомте, у нас оголошувалася хвилинна перерва. Хто присутній? Чи здійснюється фіксація процесу технічних засобів? У судовому засіданні присутні прокурор Блохін, прокурор Мельченко, слідчий Волков, захисник Козір та підозрювана Зайцева. Здійснюється повне фіксування процесу за допомогою звукозаписувального технічного засобу оборіг. Кладеться жінка у судовому засіданні, працюють мікрофон. Дякую. Значить, у нас на теперішній час починається дослідження наданих сторонами захисту та обвинувачення даних на підтвердження та заперечення до клопотання. Ми починаємо з перегляду залученого стороною обвинувачення, як це називається у клопотанні, речовий доказ у вигляді відеозапису. Будь ласка. Воно без звуку сторона обвинувачення? Без звуку. Шановні, я пропоную 20 година 42 хвилини. Скільки чекати до запису? Ну, 23 хвилини чи 43 хвилини там ДТП, да, тому я пропоную, щоб. А початок з якого часу? Ну, 20:42. А воно розпочато з якого часу? 20:19. Заперечення учасників процесу є з цього приводу? Захисник, є заперечення? Так, шановний суд, я прошу трошки раніше, щоб дуже добре було видно, коли Volkswagen Touareg, який учасник ДТП, з якого часу? До, ну давайте спробуємо орієнтовно, скажіть по хвилину, як то? За 3 хвилини до того, що каже прокурор. Як у цей час? 20:40. 20:40. Ну давайте спробуємо. Нема заперечень до такого порядку? Ну, я прошу вибачення, якщо немає цього, не буде видно, то ви скажете мандати назад. Давайте 20:38. Якщо буде потреба, ми ще раз переглянемо. Можна його трошки?
ми на екран. Всі дивляться, а потім будуть вже пояснені участки. Давайте подивимося. Захисник, у вас напроти є ще. Значить, для технічного запису слідчий суддя повідомляє, відбувається перегляд диск. Диск без звуку.
ласка, прокурор. Далі. Момент зіткнення ми вже бачили, тому далі дивитись відеозапис. Будь ласка, сторона обвинувачення, скажіть, будь ласка, відеозапис. Сторона обвинувачення є, потреба ще раз переглянути. Сторона обвинувачення. Немає. Немає вже. Слідчий. Немає. Захист. Ні, немає. Підозрювана, немає потреби ще раз переглянути запис? Немає. З диском все? Поверніть, будь ласка, диск. Диск, ну він був. Так, суд переходить до дослідження письмових даних. Після того будуть додаткові пояснення, запитання. У нас є процедура, а ми її слідуємо. З приводу відео можна коротеньке пояснення? Ну, доцільно, давайте, як ми встановили процедуру, ми дослідимо всі дані, а потім перейдемо до відео і до всього. Так, значить. Протокол передачі судової справи раніше є, потреба називати аркуші справи. Немає. Секретар пронумерував у зв'язку з залученням та оголошенням перерви 88, кардіограма була 89 і залучена роздруківка з офіційного сайту, як сказав захисник, це буде 90, всього 90 аркушів. Значить, я зверну увагу ще раз на протокол передачі судової справи раніше визначеному складу суду. Ще раз зверну увагу, автоматичним розподілом було визначено даному слідчому суді, це кримінальне провадження, вчора. Матеріали справи 1К 640 8343 17 640 16201 17. Про арешт майна, яке призначено було на сьогодні, воно буде розглядатися після закінчення цього засідання. Так, клопотання про застосування запобіжного заходу. На чотирьох аркушах прокурор оголошував його, якщо учасників потреба є. Потреба на щось звернути увагу суд, дати додаткові пояснення, будь ласка, зупиняйте, звертайте увагу слідчого судді, ми будемо більш детально читати документи. Витяг з кримінального провадження 12172206013222, внесення в ЄРДР 18 жовтня 17 року 22208, правова кваліфікація 286, частина 3. Фабулу необхідно зачитувати? Немає. Немає. Так. Протокол огляду місця дорожньо-транспортної пригоди розпочато 18 жовтня 2017 року, 21.15, закінчено 23.55. В цьому протоколі огляду на що учасники процесу бажають звернути увагу? Підозрювана, ви приймали участь в протоколі огляду чи ні? Після, скажіть, будь ласка, в протоколі огляду ви приймали, в огляді ви приймали участь чи ні? Захисник. Наскільки мені відомо, одразу ж після ДТП була доставлена Зайцева до медичного закладу, де зроблено було її відібрання аналізу зразків. Дякую. Не приймала. Є потреба оголошувати дані протоколу? Не була присутня одразу після ДТП. Протокол треба зачитувати більш детально? Мені немає потреби, я знайомилася. Захисту їх немає. До клопотання також залучено схема до протоколу проведення огляду місця дорожньо-транспортної пригоди 18 жовтня 2017 року. Значить, протокол огляду місця події, до нього повернусь, його складено. Огляд печату старший, ну скорочено, СТ слідчий СУ ГУНП в Харківській області, майор, поліції Дирдін. За заявою в дужках повідомленням чергового по УПП на перехресті Сумської та провулка Мечнікова за участю експерта автотехніка Савчук, Кочерявенко, старшого інспектор, так, судмедексперт, зазначені поняті, два поняті зазначені, присутності далі йдуть без участі учасників пригоди очевидців, зазначено без участі. Цифровий фотоапарат використовувався, ну і далі по тексту. Так, схема дорожньо-транспортної пригоди, протокол допиту свідка від 19 жовтня 2017 року Петєлін. Значить, є необхідність оголошувати допит свідка? Немає необхідності. Захисту. Суд їх вивчив. Так. Прокурор, скажіть, будь ласка, на підтвердження цього, чого ви надаєте цей протокол? Хто в сторону обвинувачення, хто бажає надати? Петєлін. Що мені суть? Цей свідок, він
був механізм дорожньо-транспортної пригоди. Де він знаходився? Це встановлено? Він знаходився у автомобілі, який слідував за автомобілем Volkswagen Touareg. Стояв на перехресті. Значить, ну я оголошу. Сідайте, будь ласка, по вищевказаному адресу переживаю останні анкетні дані. 18 жовтня 17, приблизно 20:40, з'їхався на своєму автомобілі в Кундядюксун по Бурсатському спуску зі сторони Клочковська в сторону Сумську. В автомобілі у мене пасажирів не було. Я читаю згідно мого оригіналу. У мене в автомобілі відеореєстратора не було. Я під'їжджав к перекрестку вулиці Сумської Бурсатського спуску і зупинився в салоні автомобіля, в колоні, вибачте, автомобіля во втором ряду, слева направо на красный запрещающий сигнал светофора. Передо мной стояло несколько автомобилей, сколько именно указать не могу, примерно 2-3. Справа на третьей полосе, слева направо стоял автомобиль Volkswagen Touareg. Немного темного цвета, я, может быть, от руки написано, он стоял первый в колонне автомобилей, за ним стояли автомобили, но сколько указать не могу. Скорее всего, один и не новый. Один автомобиль, как это слово. Автомобиль Volkswagen Touareg стоял перед светофором. Нам загорелся желтый сигнал светофора. Я начал смотреть на левую полосу движения. В это время автомобили, которые стояли впереди, начали движение. То есть автомобили начали движение на желтый сигнал светофора. Но границу перекрестка они еще не пересекли. Далее загорелся зеленый разрешающий сигнал светофора. Автомобили, стоящие впереди, начали выезжать на перекресток. В это я посмотрел на перекресток. Я посмотрел на перекресток и увидел, что справа по площади Конституции стороны Горсовета двигается автомобиль Lexus RX темного цвета со скоростью не менее 80 км в час и при приближении к светофору перекрестку начал ускоряться. Как мне показалось, автомобиль Lexus двигался в среднем ряду. Как мне показалось, я правильно что-то сказала? Показалось? Лег в среднем ряду и перед перекрестком начал смещаться правее, ближе к обочине. В это время двигался автомобиль Volkswagen Touareg прямо в сторону перекрестка Мечникова. С какой скоростью указать не могу, с небольшой. При произошло столкновение передней части автомобиля Volkswagen Touareg с левой боковой части, а именно левыми дверьми с левой боковой, а именно левыми дверьми автомобиля Lexus. После столкновения автомобиль Volkswagen Touareg развернула примерно на 160 градусов, автомобиль Lexus продолжил движение по инерции правой основной частью вперед, столкнулся, сбил светофор со стойкой и полетел дальше на пешеходный тротуар, после чего перевернул на правый бок. Я сразу припарковался и пошел оказывать помощь пострадавшим. На момент ДТП погода была ясная, время суток темное, горело уличное освещение, видимость дороги и элементов проезжей части была более 150 метров. Автомобиль Lexus, я видел, что он двигался в сторону перекрестка, когда он находился на расстоянии около 20 метров от светофора. Как мне показалось, с правой стороны, со стороны движения автомобиля Lexus, автомобиль не стоял на запрещающий сигнал светофора и не двигались с ним попутно до столкновения не АМ скорочено. Volkswagen и автомобиль Lexus не тормозили. Автомобиль Volkswagen до удара не маневрировал. Как мне показалось, на перекрестке скорость автомобиля Lexus была от 80 км до 100 км в час. Автомобиль Volkswagen Touareg выехал на перекресток на зеленый разрешающий сигнал светофора. В этом я уверен полностью. Механизм ДТП на месте указать смогу. Депутат следчий совет. Витягу зазначено. Так, аркуш штрафу 15, диск ми достатили.
16.17. Протокол затримання. Підозрювана. В протоколі затримання написано, що ви відмовилися від дачі показань в зв'язку з останнім здоров'ям. Було таке? В протоколі затримання ви відмовились давати свідчення за станом здоров'я. Коли затримували вас? Да. Після. Протокол затримання підписували? Відмовилися. Повідомлення про підозру, я ще раз запитаю, вам, значить, повідомлення про підозру, ну, вдвічі залучено до справи, аркуш справи 18-19, і далі, можливо, 33-35, це одне і те ж повідомлення про підозру прокурору, слідчий, це просто помилково два рази залучили підозру. Помилково. Згідно матеріалів, ознакомлення 19.10 в 15.20. Повідомляли підозру вам? Захисник щодо строку повідомлення про підозру в цій частині? Співпадає, так, да, це... Немає ніяких зауважень. Немає зауважень. Допит підозрюваного Зайцева 19 жовтня 17, розпочато 15.25, закінчено 17 година. Будь ласка, зазначено про захисника Козир. Захисник, ви були присутньою при допиті? Відповідає це дійсності? Так, була присутня. Є необхідність оголошувати допит? Немає абсолютно всього. Позиція не змінилася? Не змінилася. Про допуск захисника, постанова, угода, про неправо допомоги, аркуш справ 25, копія посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Далі, аркуш справ 26, вимога раніше не судима за Зайцевна Олегівна, даних немає, про притягнення до кримінальної відповідальності. Копія паспорту, протокол огляду відеозапису 20 жовтня 2017 року. Слідчий, будь ласка, ви залучили протокол огляду, підписано вами. Що з нього, на що ви бажаєте звернути увагу? Це те, що ми передивилися? Так. Там... Це того запису? Того запису, по суті. Є необхідність проголошувати цей протокол відеозапису захисника? Захисник. Протокол огляду відеозапису будемо оголошувати? Ні, немає. Підозрювана не треба оголошувати? Сідайте, будь ласка. Допит свідка Дронова. Будь ласка, сторона обвинувачення. Ви залучаєте цей доказ. Хто це такий Дронов? Де він був? Які значення його мають показання? Пояснення водія автомобіля Volkswagen. Це другий час. Другий час. Допит свідка 19 жовтня 2017 року. Дронов. Так, права. Дронов пояснив наступне. По вищу класно проживався в місті зі своєю матір'ю. Дюміна, ночі та хворіча наркопсіатрі не состаю. Так, не потрібляю. 18-10 примірно. Є необхідність оголошувати цей протокол? Ми не наполягаємо. Ви не наполягаєте, у вас? Я також не наполягаю. Суд дослідив. Особа допитана як свідок. Дронов Геннадій Олексійович, 19 жовтня 2017 року, допитувався з 00:15 до години 5 хвилини. Так, аркуш справи 32. Він на зворотньому боці містить також дані. Значить, Зайцева Олена Олегівна, НДПНД, нарколог-психіатр, на обліку не перебуває. Відповіді 19 жовтня 2017 року датовані. Комунальний заклад охорони здоров'я Харківський міський психоневрологічний диспансер номер 3 і обласний наркологічний диспансер. Так, на зворотньому боці, значить, я оголошу, на ваш запит, значить, начальнику відділу СУ ГУНП в Харківській області, повідомляє начальнику УПД ГУНП в Харківській області. Прізвищами відповідь датована 19 жовтня 2017 номер. На ваш запит повідомляємо, згідно інформаційних баз УПД ГУНП в Харківській області, громадянка Зайцева Олена Олегівна, 15.08.97 року народження, в територіальному сервісному центрі номер 6442 міста Харкова отримала посвідчення водія серії ВХТ 155700, категорії В від 5 грудня 2015. За порушення ПДР України на громадянку Зайцеву Олену 15.08.97 працівниками УПП міста Харкова були складені наступні постанови. Всього 6. Є номер постанови, значить, перша постанова, 24 лютого 16.122, часть 1, Петровського 3, порушення правил зупинки, накладено штраф 255 гривень. Друга постанова, номер від 1 квітня 16.122, часть 1, КОАП, Сумська 19, порушення правил зупинки, штраф 255 гривень. Третя постанова, номер
від 26.06.16 за стаття 122 частини КОАП вулиця Дениса Харжевського 4, порушення правил зупинки, штраф 255 гривень. Четверте, 29.10.16, 122 частина 3 КОАП, Університетська вулиця, порушення правил зупинки, що створює перешкоду дорожньому руху. Накладений штраф 510 гривень. А п'яте, 20 протокол АР номер зазначений від 28 лютого 17, 122 частина КОАП, проспект Науки 14, порушення дорожнього знаку 3.2, рух механічних транспортних засобів заборонено. Штраф 255 гривень. Шостий номер від 3.08.17, 122 частина 1 КОАП, проспект Науки, вулиця Академіка Ляпунова, порушення дорожнього знаку 5.18, напрямок руху по смузі, накладений штраф 255 гривень. Так, повідомлення про підозру. Три сторінки, три аркуші. Витяг з кримінального провадження надав прокурор Блохін на підтвердження, значить, включення його до групи процесуальних керівників. Пам'ятка підозрюваного вручалася, пам'ятка захисника. Значить, на аркуші справи 39. Я починаю досліджувати ті документи, які залучали сьогодні сторони. Якщо є оригінали, надавайте, будь ласка, надайте оригінал висновку, будь ласка. Висновок. Щодо результатів медичного огляду, 18-го, дата заповнення 18 жовтня 2017 року. Значить, прізвище Зайцева Олена, дата народження. У Зайцевої ОО встановлений факт вживання опіатів. Лікар-фельдшер, який провів огляд, прізвище, підпис. Суд посвідчив копію з оригіналом. Висновок номер 2.2901. Щодо пояснень з приводу документів, суд вислухає в стадії доповнення. У мене є одне запитання тільки до підозрюваного. Будь ласка. Значить, суд посвідчує аркуш права 39 з оригіналом. Згідно інструкції про порядок виявлення водіїв транспортних засобів ознак алкоголю, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, згідно пункту 17, зміст висновку щодо результатів медичного огляду повинен бути особі повідомлений у присутності поліцейського, який встановив, або інша особа. Скажіть, будь ласка, вам повідомлявся даний висновок, про який зараз йдеться, про огляд присутності поліцейського у іншому? Не повідомлявся. Взагалі, вам було відомо до судового денного розгляду про наявність даного висновку? Нічого не було далі. Дякую. Значить, далі копія паспорту Зайцевої Олени Олегівни, свідоцтво про народження. Якщо є оригінал, адвокат залучати, суд буде посвідчувати. І немає. Свідоцтво про зміну імені, 13 рік. Клопотання слідчому Волкову датовано, отримав Волков. Щодо захисник пояснював, щодо можливості посприяти у передачі фінансової допомоги постраждалим. Так, слідчому ксерокопія заяви від Зайцева Олени Олегівни. Була допитання якості підозрюваної. До протоколу допиту від 19.10.17 хочу додати, що розкаюсь, прошу вибачення вчинення сім'ї загиблих, постраждалих та людей, що на власні очі побачили та відчули весь цей жах у страшенні аварії 18 жовтня 17. Я та моя сім'я дуже просимо, щоб родичі постраждалих дали згоду на те, щоб ми могли надати їм фінансову та будь-яку допомогу. Це велика трагедія. Я разом з членами сім'ї загиблих скорбую пам'ять їх до віку. Благословення. 20 жовтня 17 Зайцева. Ці документи посвідчує записник з власним підписом. Далі аркуш справи 45, 46, 47, 48 до 89, вибачте, це медичні дані. Коли захисник їх залучала, посилалась на ті чи інші дані. Судом також задоволено було клопотання, де надавався час стороні обвинувачення для ознайомлення. Є потреба оголошувати діагнози, називати, на щось звернути увагу. Будь ласка, захисник, чи можливо ви які до діагнозу хочете звернути увагу, чи взагалі просто суд прийняти до уваги ці всі дані. Я прошу всі абсолютно ці дані прийняти у сукупності і оцінити на радчій кімнаті під час визначення рішення. Оголошувати не треба? Немає потреби.
підозрювана, ви з захисником одна позиція у вас в цій частині? Одна позиція. Сторона обвинувачення, є потреба в оголошенні діагнозів, медичних даних, лікарських установ, періодів, прізвищ? Немає обвинувачення. Немає. Далі. На аркуші справи 90 є... Ну, він ще не підшитий. Підшиємо останній аркуш. Залучив захисник. Версія для друку прокуратура Харківської області. Прес-служба прокуратура Харківської області щодо обставин події. Захисник повідомляла не підтвердження чого, вона не дала. Так, суд досидив надані матеріали. Суд переходить до стадії додаткових пояснень. Будь ласка, почнемо з відео, яке ми проглянули. Сторона обвинувачення, які у вас є пояснення, можливо, коментарі щодо відео. Будь ласка. Шановні, з приводу огляду відеозапису, який був наданий нами, то я хочу звернути увагу, що коли в нижньому правому куті у нас з'являється автомобіль, який перетинає перехрестя, то на сигналі світлофору для його руху у нас чітко вказаний червоний сигнал світлофору. Ось на цьому я хотів звернути увагу. Дякую. По іншим дослідженим судом даним, ви щось бажаєте звернути увагу учасників процесу суду, на щось акцентувати увагу? По іншим даним, я хочу щодо підтвердження підозри. Я вважаю, що зібраними доказами органам досудового розслідування встановлений підтверджений факт, що автомобіль під керуванням підозрюваного перетинав перекрестя на забороняючий рух червоний сигнал світлофора з перевищенням швидкості. Я вважаю, що, ну, не вважаю, а у нас дебати аналіз... будуть, якщо по доказам є у вас пояснення. Ну, по доказам я зараз завершу. Даний аналіз, він не потребує спеціальних знань та може бути виконаний слідчим самостійно, що нами було і зроблено. На цьому і ґрунтується підозра. Ще було стороною захисту зазначено стосовно іншого водія, то для визначення його провини чи не провини нам необхідно проводити ряд судових експертиз. Тому я якби хочу сказати, що зовсім у нас не теж. Дякую. Будь ласка, слідчий. Хочу доповнити, що на відео також видно, що перед червоним сигналом горить 3 секунди, що жовтим, мигаючий. Також при огляді місця події видно, що з боку руху автомобіля Lexus немає ніяких перешкод для оглядовості як світлофора, так і мається стоп-лінія. Стоп-лінія, яка дуже попереджує водія, що в якості є, якщо він повинен перед нею зупинитися, якщо він там не встигає чи через інші причини не може проїхати перекрестя. Також я відповідаю на реклику захисника, чому тільки одного водія ми привлекаємо к відповідальності. Також я хочу доповнити, що для визначення його виновності чи невиновності, чи для встановлення, чи є в його діях порушення правил дорожнього руху, які знаходяться в причинному зв'язку з даною подією, треба проводити певні слідчі дії, як слідчий експеримент і ряд експертів судів. Після чого буде надана оцінка його діям даного випадку. Будь ласка, до сторони обвинувачення у вас є репліка, крім ваших додаткових пояснень? Ні, немає, в мене є свій. Будь ласка, послужу. Позиція захисту. Згідно інструкції, на яку я посилалася, інструкції про порядок виявлення у дії транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Дійсно, згідно пункту 17-го, даний висновок повинен оголошуватись у присутності особи, якої до якої здійснюється огляд. Щодо пункту 20 даної інструкції, даний висновок повинен складатися у трьох примірниках і надаватися особі. Один з примірників обов'язково надається особі, яка його щодо якої проводиться даний огляд.
щодо пункту 22 даної інструкції, висновок щодо результатів медичного огляду осіб на стан сп'яніння, складені з порушенням вимог цієї інструкції, вважаються недійсними. Шановні суд, я вважаю даний документ недійсним з огляду на зазначені пункти, зазначені мною інструкції. Крім того, хочу звернути увагу, шановна суду, що даний доказ не був наданий, долучений до клопотання і наданий стороні захисту за 3 години до розпочатку того, як буде розпочати розгляд даного клопотання про обрання запобіжного заходу порушення вимог Кримінально-процесуального кодексу. Крім того, хочу звернути увагу суду, прошу врахувати наявність інформації, що з офіційного сайту прокуратури Харківської області, що аналіз крові не виявив вживання ніяких засобів, ані наркотичних, ані алкоголю, нічого. І на підставі всього зазначеного мною прошу критично оцінити даний документ, навіть якщо він використовується обвинуваченням як доказ характеризуючих обставини, особу обставин. І прошу визнати даний доказ недопустимим. Дякую. Клопотання щодо оцінки доказів. Слідчий суддя надає оцінку взагалі розгляду клопотання тільки на радчики. Безумовно. Безумовно. Дякую. На радчики. Будь ласка, підозрюваний, які у вас є доповнення? Немає. Ви захисника підтримуєте свого сьому? Дякую. Сідайте, будь ласка. Я хочу ще раз уточнити питання щодо зразків. Значить, в ході розгляду клопотання захисник повідомляв про відібрання зразків. Слідчий суддя дослідив всі документи, які надані суду. Суд роз'яснював вимоги закону, слідчий суддя розглядає те клопотання і ті дані, які суд бачив, безпосередньо досліджував в судовому засіданні. І не можна давати оцінку тим даним, які взагалі не надані суду. Будь ласка, слідчі чи прокурори, запитання спочатку до вас у зв'язку з поясненням захисника щодо, начебто, чи, ну, щодо порядку відібрання зразків. Будь ласка, які то дані щодо результатів, щодо відібрання зразків, ви судді надаєте, не надаєте, який порядок їх відібрання був, чи це у вас впровадження на тепер час досліджується? Я прошу уточнити, які зразки? Я у вас уточнюю. Ті зразки, які, про які йдеться мова? У суду мова, те, що ми дослідили, ні про які результати зразків, за, ну, висновок надав прокурор, однак весь час говорите і захисник, і слідчі про порядок, як відбирались зразки, що з ними далі сталося, але слідчому суді цих даних ніхто не надавав. Будь ласка, підозрю на теперішній час, я повторю запитання, ніяких даних щодо стану алкогольного, наркотичного сп'яніння на теперішній час не інкриміновано особі? Ні, не інкриміновано. Не інкриміновано. Зразки... Эти аналізи були взяті, ще раз підчеркиваю, не в кабінеті слідувателя, не в зданні слідственного відділу, а в наркоцентрі через короткий проміжок часу після происшествия. На теперішній час ці аналізи підозри стосуються, не стосуються? Не стосуються. Не стосуються. Дякую. Сідайте. Будь ласка, які є ще доповнення учасників процесу? Нема. Підозрювана. Скажіть, будь ласка, до вас тиск зі сторони слідчого чи прокурора з часу затримання до теперішнього часу не здійснюється? Ні. Ви не потребуєте медичного огляду щодо настань? Немає у вас яких-то тілесних ушкоджень в зв'язку з якими-то діями, можливо, з яким-то тиском? Такого немає заяв таких? Немає. Тиск не здійснюється. Дякую. Захисник, в цій частині така ж позиція? Так. Така ж позиція. До слідчого судді заяв в порядку 206 у вас немає. Ні. Правильно зрозуміло? Щодо захисту прав такого немає. Дякую. Слідчий суддя ставить на обговорення питання про можливість закінчити розгляд клопотання про застосування запобіжного заходу відносно Зайцевої
та за правилами судового розгляду, за загальними правилами, якими суд розглядає клопотання, перейти до судових дебатів. Процедура в кримінальному процесуальному законодавстві чітко не передбачена щодо проведення дебатів, тому, гарантуючи доступ до правосуддя, дотримуючись оцієї процедури, ведення судового процесу слідчого суддя вважає правильним, доцільним, таким, що буде гарантувати права всіх учасників, проводити також і дебати за всіма клопотаннями. Будь ласка, обговорюється питання, чи можемо ми закінчити і перейти до дебатів. Сторона обвинувачення, прокурор, будь ласка. Так, ваша честь. Можемо. Так, Омельченко, можемо. Можемо. Захисник. Так. Підозрювана, ми можемо закінчити розгляд клопотання? Дякую. Слідчий суддя ухвалив закінчити розгляд клопотання, перейти до судових дебатів. Стадія судових дебатів – це стадія промов, хто з якими звертається проханням, в межах розгляду клопотання, хто бажає, що висловити. Позиція захисника і підозрюваної не може бути різною. Ви з'ясували свою позицію, щоб суд не поновлював потім? Так. З'ясували. Дебати оголошено розпочатими. Прокурор Блохін. Шановний суд, присутній. Пані адвокат Юлія Володимирівна дуже довго розказувала про те, що нами не доведено те чи інше. Я хочу зауважити, що нами доведені ті ризики, на які ми посилалися. Клопотання – це офіційний документ. Там ми зазначили безпосередні ризики. Про них я додатково розказував і присутньому шановному суду. Не буду довго зупинятись на тих обставинах, які ми описували, які обговорювали, але я хочу зазначити деякі аспекти. Адвокат посилається на відсутність у матеріалах кримінального провадження і у матеріалах, які обґрунтовують як саму підозру, так і клопотання, яке було подано до суду, висновку автотехнічної експертизи. Але я звертаю увагу всіх присутніх. Наразі триває друга допада судового розслідування. За дві доби неможливо провести комплекс слідчих дій і необхідних експертиз. Наразі досудове розслідування триває, і ми цим займаємося і забезпечуємо повне, всебічне та об'єктивне досудове розслідування. Що стосується слів адвоката на кшталт того, що прокуратура у своїй промові висказує якісь обурливі фрази, я звертаю увагу, жодного слова, яке би могло викликати обурення як у суспільства, так і у адвоката, нами не висказувалося. Що стосується тиску на органи прокуратури та органи поліції, я відверто заявляю, такого тиску не було. Повторне відібрання зразків було обумовлено необхідністю проведення у подальшому судових експертиз. В межах надано, будь ласка. Вибачте. Що стосується того уроку, який отримала підозрювана. Зупиніться, вибачте. Подивіться, будь ласка, там мікрофон. Ніхто не. От цей мікрофон, будь ласка. Вибачте. Можна проводити? Що стосується адмінпротоколів, на які посилається адвокат, звертає увагу присутніх, що ці правопорушення не були пов'язані з якимись ситуаціями, які би могли послужити для скоєння. Адвокат наголошує, що саме ці 6 адміністративних правопорушень, вони не були причиною можливих ДТП. Однак, як таке можна казати? Ви кажете, що підозрювана отримала урок. Який це урок? От перед цим уроком були 6 невеликих уроків, на які необхідно вже було звернути увагу. Підозрювана почала свій життєвий шлях. Так, вона молода дівчина. Але давайте не будемо забувати, що у цю трагічну ніч закінчився життєвий шлях відразу 5 осіб. І дай Бог, щоб ця цифра залишилась такою, тому що у лікарнях ще перебувають особи.
То, що сторона захисту наполягає на тому, щоб допомогти потерпілим, це дуже добре. Потерпілі наразі потребують допомоги. Але слідчий не є фінансовою установою, через якого це необхідно робити. Доступ до потерпілих ні від кого не закрит. Потерпілі у лікарні, рідні рядом з ними. Пожалуйста, спілкуйтесь. Тому, підходячи до фінішу своєї промови, хочу зазначити, що, на нашу думку, ті ризики і ті обставини, на які ми вказуємо і наголошуємо в клопотанні, вони, на нашу думку, доведені. Ні інший, як і будь-який, більш м'який запобіжний захід не може у даній ситуації бути застосований, на думку сторони обвинувачення. Тому ми наполягаємо на те, щоб Зайцевій було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Дякую. Прокурор Мельченко, будь ласка, ви можете підтримати, висловити. Шановні, вкратце скажу, що у нас підозра у нас підтверджується наявними матеріалами у кримінальному провадженні, диском з відеозаписом. Вважаю, що ті ризики, на які ми навели сьогодні, вони існують. У зв'язку з чим я прошу задовольнити клопотання та брати стосовно підозра і запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Дякую. Будь ласка, Мне по-человечески жаль, конечно, молодую девушку, ей 20 лет, вся жизнь впереди, но, смотря на эту трагедию, каждый раз пересматривая те же кадры с интернета, содрогаюсь, и все члены моей семьи тоже так воспринимают это болезненно. Поэтому, с учетом всех обстоятельств, я считаю, что ходатайство соответствует действительности и поддерживаю. Будь ласка, захист. Шановні суди, шановні учасники процесу, знову ж таки хочу висловити слова жалю потерпілому у своїй промові. Я не можу перестати висловлювати дані слова, оскільки дійсно це найголовніше сьогодні. Однак я не можу не зазначити про те, що прокурора сьогодні слідчим не доведено наявність обґрунтованої підозри. Вона відсутня в матеріалах справи. Ані покази свідків, які залучені сторону обвинувачення, як додаток до клопотання, ані відеозапис, який сьогодні транслювався, не є належним та допустимим доказом наявності причинно-наслідкового зв'язку між діями Зайцевої Олени під час тихенько, будь ласка, ДТП 18.10.2017 року та страшними, жахливими наслідками даного ДТП, загибелю осіб та тілесними ушкодженнями інших потерпілих. Я наполягаю на тому, що на даний момент немає ніяких об'єктивних даних з приводу даної обставини. Немає ніякого доказу наявності вини саме Зайцевої Олени, її персональної вини. Шановний суд, ті слова, які у своїй промові у судових дебатах висловив прокурор, я вважаю, що абсолютно не витримують критику. Зазначення того, що триває досудове розслідування, що будуть проведені необхідні експертизи, це дуже добре. Так тоді пред'являйте підозру, повідомляйте про підозру пізніше, коли буде дійсно якесь хоч єдине підтвердження того, що з вини даної особи загибли люди. Можливо, повідомлення про підозру передчасне у такому випадку. Ось про що я тільки хочу сказати. Безумовно, винна особа повинна понести відповідальність, безумовно. Про це розуміє Зайцева Олена. Але я вважаю, що на даний момент такі висновки робити передчасно. Підозра не обґрунтована, не змінена прокурор і слідчий. Наявність ризиків не підтверджена жодного у даній справі. Чому неможливо обрати менш тяжкий запобіжний захід до даної особи, також прокурорам не зазначено, не обґрунтовано і не доведено. Шановний суд, я прошу
відмовити задоволення клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Зайцева Олена Олегівна. І прошу обрати будь-який менш суворий запобіжний захід. Пусть це буде домашній арешт, будь-який інший запобіжний захід, окрім тримання під вартою, оскільки шаносу є дійсно необхідна суттєва медична допомога. Їй перш за все потрібне обстеження. Ніхто на даний момент не знає і не може взяти відповідальність на себе, що зараз у черепній коробці в неї коїться після зіткнення, після отримання травми. Зважаючи на попередні її травми, на попередні її обстеження, які надані суду, я вважаю, що в умовах слідчого ізолятору, як відомо, немає можливості здійснювати ніяких обстежень суттєвих, немає ані томографу, ані інших будь-яких засобів, необхідних для проведення таких дій. Тому, шановний суд, і з врахуванням можливості надання, можливості обстеження Зайцевої Олени, і з врахуванням всіх обставин, зазначених мною, я прошу суд не застосовувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У мене все. Слідчий суддя видаляється в нарадчу кімнату, орієнтовно на... Зараз у нас скільки часу? 17:30. Орієнтовно 40 хвилин. Справа номер 640, 16201, 17, МП 1КС, 640, 8468, 17, Купала імені України. 20 жовтня 17 року, місто Харків. Київський районний суд міста Харкова у складі слідчого судді Муратова. За участю секретаря Нідосікіна. Прокурори Блохіна Омельчин та слідчого Голкова, захисника адвоката Козир, підозрюваний Зайцевою, розглянувши в відкритому судовому засіданні. В залі судових засідань, приміщенні Київського районного суду міста Харкова, клопотання слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту СУ ГУНП у Харківській області Голкова по кримінальному провадженню номер 1-2017-22
16.13.22, 18 жовтня 2017 року про застосування запобіжного заходу вигляді тримання відвертих відносно Зайцевої Олени Олегівни. 15 серпня 97-го року народження родженки міста Харкова, громадянки України, яка є студенткою Харківського національного університету імені Каразіна, раніше несудима, зареєстрована за адресою Харків, проспект Лідова Свобода, 36, квартира 56. Мешкає за адресою міста Харків, вулиця Дерев'янка, 6, квартира 67. Підозрюваною в чині кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, встановив. 20 жовтня 2017 року об 11 годині 44 хвилини до Київського районного суду міста Харкова надійшло вказане клопотання слідчого Волкова. Волкова погоджене з прокурором відділу прокуратури Харківської області молодшим радником юстиції Омельченко про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до підозрюваної Зайцевої строком на 60 днів без визначення розміру застави. На обґрунтування клопотання сторона обвинувачення зазначає, що Зайцева 18 жовтня 2017 року приблизно 20.43. Керуючи технічно справним автомобілем Lexus RX 350, реєстраційний номер АХ-0032ЄС, рухалась по вулиці Сумській з боку площі Конституції у напрямку перехрестя вулиці Сумської та проулку Мічникова у місті Харкові. Під час руху, порушуючи вимоги пункту 873Е, Г, пункту 810, пункту 12.3, пункту 12.4 правил дорожнього руху України, згідно з якими пункт 873Е. Сигнали світлофора мають слідуючі значення. Червоний сигнал, в тому числі мигаючи або два червоних сигнали, забороняють рух. Пункт 873Г. Жовтий забороняє рух та підтверджає про майбутню зміну сигналу. Пункт 810. При подачі світлофором або регулювальником сигналу, що забороняє рух, водій повинен зупинитися перед дорожньою розміткою 1.12 ступеня. Дорожнє знаком першого до місця зупинки, якщо їх немає не ближче 10 метрів найближчої ріки перед залізничним переїздом, перед світлофором, пішохідним переходом. А якщо вони відсутні та в усіх інших випадках, перед проїжджою частиною, не створюючи перешкод для руху пішоходів. Пункт 12.3. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу, безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Пункт 12.4. В населених пунктах рух транспортних засобів дозволяється зі швидкістю не більше 60 км на годину. Водій Зайцева на перехресті вулиці Сумської з проулком Мічника у місті Харкові, рухаючись зі швидкістю не менше 80 км на годину, діючи необережно, проявила злочинну самовпевненість, не вжила своєчасних заходів для зменшення швидкості руху транспортного засобу аж до його зупинки, приключення для неї жовтого, а потім червоного забороняючих сигналів світлофору. Їхала на перехресті, внаслідок чого сталося зіткнення з автомобілем Volkswagen Touareg, реєстраційний номер АХ-7907, під керуванням автомобіля, який рухався з боку вулиці Румівська, напрямку Пушкінська, місті Харкові. Після чого автомобіль Lexus RX 350 виїхав на тротуар, дістався на їзду пішоходу. Сторона обвинувачення зазначає в клопотанні, що внаслідок дорожньо-транспортної події на місці загинуло 5 осіб пішоходів, а саме Євтіїв 90-го року народження, Кобасєва 89-го року народження, три невідомі жінки, особи яких наразі встановлюються. Крім того, під час дорожньо-транспортної події травмовано 6 пішоходів, а саме Неудачина 93-го року народження, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозкової травми, забили головного мозку, садин голови, забили грудної клітини, тупої травми живота, закритого перелому нижньої третини лівого голени. Берченко 1990 року народження, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозкової травми, забили головного мозку, забійної рани лобної області, забили грудної клітини, закритого перелому 4-8 ребер зліва, тупої травми живота. Комар 92-го року народження, тілесним ушкодженням у вигляді закритої черепно-мозкової травми, трусу головного мозку, закритого перелому ребер праворуч. Нестеренко 1981 року народження, з тілесним ушкодженням у вигляді закритої черепно-мозкової травми, трусу головного мозку, забійної рани потилічної області, закритої травми лівого колінного суглобу, садин обличчя та лівого лідієвого суглобу. Берченко 93-го року народження, з тілесним ушкодженням у вигляді закритої черепно-мозкової травми, трусу головного мозку, забійної рани потилічної області, забійної рани колінної області, перелому лівого ліктя. Власенко 1987 року народження, з тілесним ушкодженням у вигляді закритої черепно-мозкової травми, який доставлено до Харківської міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги імені професора Мішеніна та обласної клінічної лікарні міста Харкова. Обґрунтованість повідомлення підозри Зайцевої сторона обвинувачення підтверджує зібраним під час досудового розслідування доказами, наданими до суду, вказує на наявність ризиків, передбачених пунктами 1, 3, 4, 5, частини 1, 187 ПКП України. Вказуючи також, що Зайцева протягом 2016-2017 років 6 разів притягувалася до адміністративної відповідальності за частинами 1, 3 статті 122
Кодексу України про адміністративні правопорушення за фактом порушення правил дорожнього руху. При розгляді питання в судовому засіданні прокурори, слідчі підтримали клопотання, вказуючи на конкретні обставини справи, наслідки пригоди, негативні дані про особу підозрюваного, яка систематично протягом останніх двох років порушила правила дорожнього руху, що врешті призвело до загибелі 5 людей. В судовому засіданні захисник просила відмовити задоволенні клопотання, вказуючи про недоведеність ризиків та необґрунтованість повідомлення підозри її підзахисту, та застосувати вважається у будь-який інший більш м'який запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, в тому числі у вигляді силового домашнього арешту з осінням браслетом. На обґрунтування своєї позиції посилалася на молодий вік Зайцевої, який повідомив підозру у вчиненні обережного злочину. Залучила медичні дані щодо стану здоров'я підозрюваного, вказуючи, що вона потребує медичного лікування у зв'язку з постійними головними болями, в тому числі зумовленими тяжкими наслідками пригоди у 2007 році. Крім того, наполягала на наявності вини в діях іншого водія, учасника дорожньо-транспортної пригоди, що сталося 18 жовтня 2017 року. Також сторона захисту в судовому засіданні пояснила про готовність сім'ї підозрюваної надати матеріальну допомогу родинам потерпілих в цій пригоді, вказуючи на відповідне звернення з клопотанням до слідчого. Підозрювана в судовому засіданні не визнала повідомлену підозру, підтримала позицію захисника, зазначила, що дуже жалкує про трагедію, яка сталася. При розгляді клопотання слідчим суддею з поясненням підозрюваного Зайцеву стану, вона показання дає добровільно. До неї не застосовується насильство в даному кримінальному провадженні під час затримання в порядку перебування якості затримання. Заява в порядку статті 206 Кримінального процесуального кодексу України від сторони захисту в ході розгляду клопотання не надійшла. Слідчий суддя, вислухавши думку учасників процесу, дослідивши надані докази, встановив. Головним управлінням Національної поліції в Харківській області проводиться досудове слідство у кримінальному провадженні номер 12017226012322 від 18 жовтня 2017 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Згідно протоколу затримання особи, підозрюваного вчинення злочину від 18 жовтня 2017 року, 18 жовтня 2017 року, 23.20, Зайцева затримана в порядку статті 208 КПК України без ухвали слідчого суду. 19 жовтня 2017 року, 15:20, Зайцеві вручено повідомлення про підозру. У скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб. Надані стороною кримінального провадження докази свідчать про обґрунтованість повідомлення підозри Зайцеві. У чині кримінального правопорушення передбачено частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, що підтверджується протоколом огляду місця дорожньо-транспортної пригоди від 18 жовтня 2017 року та схемою до нього від 18 жовтня 2017 року, показання свідка Петєріна, яке місце в протоколі його допиту, протоколом огляду відеозапису від 18 жовтня 2017 року та відеозапису. Щодо доводів захисника про необґрунтованість підозри Зайцеві в вчиненні інкримінованого правопорушення, слідчий суддя вважає необхідним зазначити, що у розумінні положень, що наведені у численних рішеннях Європейського суду з прав людини, Нечіпорук Янкалу проти України номер 42310/4/21/2012 року. Фокс Кембл і Харті проти Сполученого Королівства номер 12244/86, 12245/86, 12383/86 30 серпня 90-го року. Мюррей проти Сполученого Королівства номер 14410/88 від 28 жовтня 94-го року та інші. Термін обґрунтована підозра означає, що існують факти або інформація, які можуть переконати об'єктивного спостерігача в тому, що особа, про яку йдеться, могла вчинити правопорушення. Матеріали кримінального провадження, на які посилалися прокурор, слідчий у клопотанні, дають підставу вважати підозру Зайцеві у вчиненні кримінального правопорушення обґрунтованою. Обставини здійснення підозрюваних конкретних дій та доведеність її вини, як на те посилається сторона обвинувачення, потребують перевірки та оцінки у сукупності з іншими доказами у кримінальному провадженні під час подальшого досудового розслідування, що не виключає можливості застосування до підозрюваного запобіжного заходу. Такий висновок цілком узгоджується з правовими позиціями, наведеними у рішеннях Європейського суду з прав людини, так у справі Мюррей проти Сполученого Королівства номер 14410/88 від 23 жовтня 2004 року суд зазначив, що факти, які причиною виникнення підозри, не повинні бути такими ж переконливими, як і ті, чи є необхідними для обґрунтування вироку, чи просто висунення обвинувачення, черга якого надходять на наступні стадії процесу кримінального розслідування. Слідчий суддя також вважає встановленим та доведеним стороною обвинувачення існування ризиків, передбачених пунктом 1, пунктом 3, пунктом 4, пунктом 5, частиною 1, 177 КПК України.
переховані дурні до судового розслідування, незаконний вплив на потерпілих свідків, перешкоджання кримінальним провадженням іншим чином, вчинення іншого кримінального правопорушення. Щодо доводів захисника про відсутність вказаних ризиків, слідчий суддя вважає також необхідним зазначити. У розумінні практики Європейського суду з прав людини тяжкість покарання не є самостійною підставою для отримання судді варти. Проте таке обвинувачення в сукупності з іншими обставинами збільшує ризик втечі наскільки, що його неможливо відвернути, не взявши судді варти. У справі Ілійков проти Болгарії за номером 33977/96 від 25 липня 2001 року Європейський суд з прав людини зазначив, що суворість передбаченого покарання є суттєвим елементом при оцінюванні ризику повторного вчинення злочину. Тяжкість покарання, що загрожує зайцеві у разі визнання її винною, з огляду на вірогідність, переховування в дорозі до судового розслідування, незаконний вплив на потерпілих свідків, перешкоджання кримінального провадження іншим чином, чи іншим кримінальним правопорушенням, спростовують доводи захисту про відсутність ризиків, передбачених пунктами 1, 3, 4, 5, частини 1, 177 КПК України. Всі інші питання – фактичні обставини кримінального провадження, питання винності чи невинності в скоєнні кримінального правопорушення, а також питання відносності та допустимості доказів вирішуються під час іншої стадії кримінального процесу судового провадження під час розгляду справи по суті в суді першої інстанції. Встановлення того, вчинила чи не вчинила особа кримінальне правопорушення, є завданням подальшого провадження, сприяти якому і покликаний запобіжний захід, що обирається. Під час розгляду клопотання слідчим суддею вивчалась можливість застосування відносно Зайцева більш м'якого запобіжного заходу для запобігання зазначених ризиків. Дійсно, Зайцева 15 серпня 97 року народження є студентка Харківського національного університету імені Каразіна. Раніше не судима, до кримінальної відповідальності притягується вперше. Згідно наданих стороною захисту медичних довідок, виписок з історії хвороби у зв'язку з черепно-мозковою травмою та з інших причин періодично звертається до медичних установ. Однак, згідно практики Європейського суду з прав людини, суд своїм рішенням повинен забезпечити не тільки права підозрюваного, а й високі стандарти охорони загальносуспільних прав та інтересів. Забезпечення таких стандартів, як підкреслює Європейський суд з прав людини, вимагає від суду більшої суворості в оцінці порушень цінності суспільства. Європейський суд з прав людини у складі його Великої палати у справі О. Галаран та Франціс проти Сполученого Королівства від 29.06.2007 зазначив, що будь-яка особа, яка володіє чи керує автомобілем, підпадає під дію спеціальних правил, оскільки володіння та використання автомобілів є таким, що потенційно може завдати серйозну шкоду. Ті, хто реалізували своє право володіти автомобілями та їздити на них, тим самим погодились нести певну відповідальність та виконувати додаткові обов'язки в правовому полі. Враховуючи існування доведених прокурорами ризиків, передбачених пунктами 1, 3, 4, 5, частини 1, 177 КПК України, оцінюючи сукупність обставин, а саме вагомість наявних доказів про вчинення Зайцевою тяжкого кримінального правопорушення, тяжкість покарання, що загрожує її в разі визнання винуватою у кримінальному правопорушенні, вчинення якої підозрюється, ті обставини, що Зайцева протягом 2016-2017 років 6 разів притягнули до адміністративної відповідальності частини 1, 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення за фактами порушення правил дорожнього руху, а саме 24 лютого 2016 року, 1 квітня 2016 року, 26 червня 2016 року, 29 жовтня 2016 року, 28 лютого 2017 року, 3 серпня 2017 року за порушення правил дорожнього руху України та на теперішній час її повідомлено підозру у вчиненні злочину проти безпеки руху та експлуатації транспорту, що спричинив загибель 5 осіб, застосування більш м'яких запобіжних заходів є неможливим. Тому обирає запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів в межах строку досудового розслідування, тобто до 16 грудня 2017 року включно. Слідчий суддя при постановленні даної ухвали, керуючись частиною 3 статті 183 КПК України, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями 177 та 178 КПК України, про які зазначено вище, не визначає розмір застави у даному кримінальному провадженні відносно Зайцевої при обранні запобіжного заходу, оскільки останній повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення, передбачених частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху особу, яка керує транспортним засобом, що спричинила загибель 5 осіб. Керуючись статтями 7, 177, 178, 182, 183, 193, 194, 196, 197, 206, 211, 372, 395 КПК України, слідчий суддя ухвалює. Клопотання слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту СУГУ НПО Харківської області Булково по кримінальному провадженню номер 1-2017-226-013-22-18 жовтня 2017 року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Зайцевої Олени Олегівни 15 серпня 1997 року народження задовольника. Застосувати відносно Зайцевої Олени Олегівни 15 серпня 1997 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Харківської установи виконання покарання номер 27 в межах строку досудового розслідування на 60 днів до 16 грудня 2017 року включно без визначення застави.
Зобов'язати слідчого відділу розслідувати злочин у сфері транспорту Сумова Харківської області Волкова негайно повідомити близького родича підозрюваного в затримці у притриманні під вартою стану. Встановити строк дії даного ухвали в межах строку досудового розслідування з 20 жовтня 2017 року до 16 грудня 2017 року включно. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Харківської області протягом 5 днів з неї проголошення. Зайцевою в той же срок, але з моменту вручення її ухвали суду. Ухвала підлягає негайному виконанню після його оголошення. Слідчий суддя підписано. Женя. Що? Зайцеву. Я знаю.